був досить таким прихованим, таємним. Тобто він приходив, сідав, слухав певну інформацію. Коли президент погоджувався з рішенням, яке приймалося фактично колегіально за одним столом, а на наступний день це рішення могло бути змінено на абсолютно протилежну сторону. І, власне, це було наслідком роботи такої кулуарної Андрія Єрмака, який після завершення дискусії відкритої переконував президента робити зовсім інакше, керуючись якимись своїми мотивами. Чи можна говорити про те, наскільки він є близьким до Росії? Ну, ця історія покаже. Я думаю, що будуть відповідні матеріали, які підтверджуватимуть чи спростовуватимуть цю історію. Ну, принаймні, те, що бачив я, це те, що Андрій Єрмак не любить нічого, що є українським. Це було, очевидно, зрозуміло певним коментарям відносно людей, які розмовляють українською мовою, відносно тих людей, які називають активною частиною громадянського суспільства, яких чимось він називав там ледь не нацистами чи націоналістами. Були певні інші такі коментарі. Таке, власне, враження в мене і склалося. По тому, що ми бачимо зараз, дивіться, ці події, які були пов'язані із втягненням України в скандал з Джуліані, з попередньою адміністрацією, вони ледь не призвели до серйозного конфлікту тоді із новою адміністрацією у Вашингтоні. І те, що відбувається зараз, воно, власне, мені здається, є тим, що Україну підштовхують до розриву із Сполученими Штатами Америки як з ключовим партнером. І, відповідно, чим більше погіршуються відносини з Західним світом, тим більше нас штовхають до того, щоб якось нормалізувати відносини с нашим північним сусідом. В таком случае можем ли мы говорить, что именно поэтому была перенесена встреча президента Украины Зеленского в Вашингтон с июля, как-то планировали, если не ошибаюсь, в конце июля встретиться. Сейчас перенесли встречу уже постфактум этого заявления о Северном потоке-2, постфактум Крымской платформы, инаугурационный саммит, который должен пройти 23 августа на 30 августа. И в таком случае стоит ли ожидать каких-то прорывных решений? Я думаю, що навряд чи будуть якісь проривні рішення, тому що фактично Україні чи президентові України немає про що говорити із президентом Сполучених Штатів Америки. Той стиль спілкування, який обрав глава держави глава нашого Міністерства закордонних справ, він такий достатньо хамський і він претензійний. Він полягає в тому, що Україна, не виконуючи певну роботу, яку повинна була б робити в першу чергу в своїх інтересах, маю на увазі реформи, вимагає певних рішень від наших стратегічних партнерів абсолютно, фактично безпідставно. Була десь нещодавно фраза президента, що було б взагалі непогано, щоб ви надали нам економічну підтримку. Свого роду такий шантаж в сторону керівника найбільшої країни і найбільш потужної країни в світі, і країна, яка надала величезну підтримку насправді України. Є величезна втома від України, буду відвертим, на жаль, це доводиться говорити, і не тому на Заході. Тому що Захід теж хоче робити бізнес. Це цинічно, але це відверто, це правда. Ті самі Франції, багато людей, які займаються сільським господарством, вони чекають того часу, коли відкриються кордони з Росією, санкції будуть зніматися, вони знову зможуть експортувати до Росії те саме вино, чи фрукти, чи якусь іншу продукцію. Це є. В цей час Захід надає величезну підтримку Україні. Україна хоча б повинна була пробити мінімум із того, що ми повинні були пробити. Реформувати ту саму судову систему, обрати доброчесно, професійно керівника антикорупційної прокуратури, не блокувати боротьбу з корупцією, як сьогодні це робить Офіс Генерального прокурора, а навпаки активізувати боротьбу з корупцією. Цього всього не відбувається. Натомість керівництво держави пред'являє претензії до західного світу, мовляв, ви нам мало допомагаєте економічно, ви там не берете нас в Європейський Союз, чи не берете нас в НАТО, і ви нам винні. Захід не сприймає такого стилю спілкування і, власне, це дуже сильно дратує Вашингтон. Рішення по Північному потоку, звісно, що в першу чергу були продиктовані інтересами Сполучених Штатів та Німеччини, але не в останню чергу вони були спровоковані таким хамським стилем спілкування української влади, яку влада, на жаль, сьогодні обрала. І я не виключаю, що, власне, Єрмак є тою людиною, яка підштовхує президента до такого способу спілкування. Я знаю, що неодноразово президенти вкладали в голову таку тезу, що Західний світ нікуди не дінеться від України. Все одно Україну будуть підтримувати, все одно Україну будуть захищати. І що б ми не робили, там, включаючи ледь не дефолт економічний чи відмову від співпраці, все одно Захід буде змушений нас підтримувати.
Але насправді так не є, і сьогоднішня ситуація з «Північним потоком-2» це яскраво продемонструвала. Західний світ, кожна країна думає в першу чергу про свої власні інтереси. І Україна для багатьох із них перестала бути пріоритетом, на жаль. А что вот когда Зеленский только пришел к власти, и помните, на дебатах с пятым президентом Украины он говорил о том, что он является приговором Порошенко. За него проголосовало 73% населения, 73% украинцев. В нем видели молодого политика, который может вывести нашу страну вперед. Что произошло? Какие, по-вашему, давайте скажем, три стратегические ошибки совершил Зеленский? И стал ли он тем молодым политиком, который смог бы вывести страну? Ну, мені здається, що 73% українців проголосували не стільки за Зеленського, тому що кожен з них, голосуючи за Зеленського, теж і розумів, що в людини немає досвіду, немає професійного бекграунду, відповідно освіти, для того, щоб бути президентом, який зможе перетворити Україну на країну мрії, як обіцяв Володимир Зеленський. Тим не менше, українці повірили в те, що Зеленський може бути лідером, який буде позасистемним, який зможе зруйнувати ці корупційні альянси, який зможе зруйнувати цю чиновницьку, прокурорську, судову систему, яка фактично знущалася з українців. І, на жаль, Петро Порошенко був частиною цієї державної системи. Люди повірили в те, що позасистемна людина зможе зруйнувати це все, але, на жаль, цього не відбулося, і Володимир Зеленський став частиною такої самої системи. Подивіться на судову реформу. Президент і його офіс намагаються якомога далі відтягнути реальну судову реформу. Цього ж насправді не відбувається. Більше року президент говорив, що я внесу законопроект про судову реформу, він його не вносив. Потім цей законопроект вніс, його рік парламент розглядав, а насправді виявилося так, що це не судова реформа. І цю судову реформу запустили фактично по колу. Там півроку будуть створювати комісії, утворювати нову вищу кваліфкомісію суддів. Ще півроку вона буде ще щось робити, чи 2 роки переоцінювати суддів, чи набирати нових. Ну, за ці 2 роки якраз і закінчиться каденція Володимира Зеленського. Тобто він так само, як і Петро Олексійович, не дуже поспішав реформувати суди, а насправді його ідея полягала в тому, і він зараз цього досягнув, через контакти з Вищою радою правосуддя фактично контролювати ці суди і контролювати судову систему. Но ведь когда Зеленский говорил о посадках, вы были генеральным прокурором Украины. Почему не было этих посадок? Спочатку, коли Зеленський говорив про посадки, тоді ще взагалі президентом був Порошенко. Це була виборча кампанія. Коли наша команда прийшла в прокуратуру, то, власне, за ці 6 місяців було зроблено дуже багато в частині цих посадок. І провадження, які ми тоді розпочали, це той самий король контрабанди, який називав президент, справа щодо Альперіна, це справи щодо Гладковських, обох Гладковських, справи щодо оборонки, пам'ятаєте, корупція в оборонній сфері. Декілька інших проваджень. Той самий Приватбанк, оскільки до нас цієї справи ж не існувало. Власне, ці провадження почалися тоді, справа щодо Катерини Гандзюк. І ми за 6 місяців не встигли зробити всього. Справи вже закінчувалися після нас. Після того, коли ми пішли, десь через 6, 7, 8 місяців слідство було закінчено і справи були передані до суду. Якщо робити швидко, то, відповідно, так само швидко ці справи потім і розваляться в суді. Тобто якісне розслідування потребувало часу. А были ли реальные основания уголовно преследовать пятого президента? Із тих матеріалів, які були, в нас не було підстав не розпочинати провадження. Ну, не в нас, я маю на увазі в системі правоохоронної. Мова йде про Державне бюро розслідувань, декілька справ в інших було в органах, здається. Тобто ця інформація повинна була бути перевірена, і вона перевірялася. Та справа, в яку закидали мені, та сама Венедиктова, що я блокую нібито підозру Порошенкові, то Венедиктова сама ж цю справу і закрила потім. А та підозра, яку вона готувала, вона, звісно, що нікуди не пішла, і вона так само була потім викинута в смітник самої ж Венедиктової. А наразі ми не бачимо ніяких проваджень більш-менш активних щодо Порошенка, можливо, окрім Ленінської кузні. І те, мені здається, воно зараз активізувалося в зв'язку із історією з Медведчуком для того, щоб певним чином бити електорально по європейській солідарності і по їхньому рейтингу.
По поводу дела Павла Шеремета, журналиста, как вы оцениваете сейчас это дело? Есть ли какие-то реальные перспективы? Зараз справа в суді, і відповідно лише суд може сказати, яка перспектива цього провадження. Я неодноразово говорив, що ми так само, як і щодо Порошенка, не могли не розпочати це провадження, і поліція розпочала тоді, оскільки були підстави для того, щоб провадження почати і перевірити низку доказів. Це можна було зробити тільки в рамках слідства і в рамках Кримінального процесуального кодексу. Тому це робилося. Ми паралельно із слідством, поліцейськими прокурори перевіряли всі докази, які надавалися як слідством, так і аргументи, які надавалися стороною захисту, адвокатами. Прокурори самостійно перевіряли там кожен доказ. Вони їздили, виїжджали в місця в Дніпродзержинськ, здається, в той госпіталь, де в той момент могла перебувати Дугар, і перевіряли особисто, чи вона там в тому місці була. Тобто кожен доказ перевірявся. І ми намагалися з'ясувати, наскільки ця справа перспективна і наскільки вона готова до того, щоб бути переданою до суду. Многие активисты говорят о том, что именно из-за вас невинный человек просидел в СИЗО 500 суток. Речь идет об Андрее Антоненко, рифмастере, которому 30 апреля изменили меру пресечения с содержания под стражей на круглосуточный домашний арест. Что вы ответили активистам? Ну, очевидно, що це не відповідає дійсності, оскільки рішення приймалося не мною. Я не був прокурором в цьому кримінальному провадженні. А єдине намагання там... Ну, ми були на тому брифінгі з Аваковим, з президентом. Так, але це не той брифінг, на якому приймалося процесуальне рішення чи приймалося судове рішення. Це була фактично випадкова подія, на якій слідство представило своє бачення того подій і своє бачення тих осіб, хто міг вчинити злочин. Власне, це є весь сенс того брифінгу. На брифінгу не було прийнято жодних рішень. Ці рішення вже приймалися потім, вони приймалися і слідчими, і прокурорами, і судом. І, власне, я перший почав говорити про те, що немає підстав для того, щоб утримувати Андрія Антоненка під вартою, в той час, коли інші підозрювані були звільнені з-під варти, їм було замінено запобіжний захід. Я публічно говорив про те, що в цій ситуації немає достатніх ризиків для того, щоб тримати Андрія Антоненка так само під варту. І таке враження, що президент почув, дав вказівку там, своїм клеркам і судам, чи суд почув, і запобіжний захід було змінено. Я був єдиним, хто про це говорив. Как вы сейчас оцениваете кадровые изменения в нашей стране и в целом последние перестановки в армии, в офисе президента, в прокуратуре, отставка, собственно, Арсена Авакова, увольнение главнокомандующего ВСУ Украины Хомчака и назначение других людей? Что происходит? Декілька сегментів, давайте візьмемо. Перше – це Збройні сили. Я говорив з людьми, яким я довіряю. І ці перестановки оцінюються ними позитивно, оскільки на посади прийшли бойові генерали, люди, які пройшли складні чи найскладніші, можливо, моменти в історії нашої держави. І наші військові задоволені цими призначеннями. Це хороша новина. А з іншого боку, це може бути і поганим сигналом, оскільки це свідчить, що якщо президент призначає на такі ключові посади бойових генералів, людей, які мають реальний бойовий досвід, це означає, що щось може відбутися і може бути активізація військових дій зі сторони країни-окупанта. Тобто ми повинні бути готові і до такого розвитку подій. Це перше. Що стосується Служби безпеки, теж не можна позитивно не оцінити звільнення керівника Служби внутрішньої безпеки, якого дуже часто публічно звинувачували в тому, що він, власне, є людиною, яка контролює чи кришує контрабандні потоки. Арсен Аваков. Арсен Аваков і Андрій Єрмак на молекулярному рівні не сприймали один одного. І Офіс президента достатньо активно виштовхував Авакова із своєї посади. Він був фактично єдиною загрозою для них, він і Разумков. Тобто його попросили, і він просто ушов? Я думаю, що до того моменту, поки не було голосів в парламенті, Аваков почував себе достатньо впевнено на посаді. Як тільки ці голоси з'явилися, Аваков просто не міг прийняти іншого рішення, щоб його просто звільнили в парламенті. Тому він прийняв рішення піти сам.
Я еще хотела с вами поговорить по... Тим не менше, Да. Арсен Борисович пішов, але Да. Арсен Борисович залишився в міністерстві. Він нікуди не пішов. Это как? Всі ключові влияння? посади, які залишилися, які є в системі Національної поліції, в системі Міністерства внутрішніх справ, вони фактично очолюються тими ж людьми, які були на цих посадах місяць тому, коли міністром ще був Аваков. Ну, посмотрим, как дальше будут развиваться события. У нас есть телефонный звонок в студию. Давайте примем. Алло. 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 Алло, добрий день. Да, добрый день. У мене таке запитання. От зараз якраз Зеленський почав дуже міняти силовиків, всіх в СБУ, в внутрішніх справах, там, ну, і звідти він фактично мене трохи одно дивує. Він, як людина, взагалі не має ніякого поняття, ні внутрішньої безпеки, не має поняття в армії, нічого. Ну він як не мав і не буде мати поняття. Він ж, ви розумієте, сам Охилян, Косар і тому подібне. А хто реально за нього займається цими справами? Тому що як він, як людина, тому не розуміє. Хто за нього має рішити? Чи це Єрмак вирішує, чи інші люди? Хто конкретно? Тому що я ніколи не повірю, що такий, як вибачте, все, може збільшувати в безпеці. Хто за це реально цим все керує? Чи добре? Я не знаю, чи це добре зміняє, чи погано. Я не буду говорити. Я розумію, що явно не Зеленський робить. Хто за нього це вирішує? Дякую. Так, зрозуміло. Дуже дякуємо вам за запитання. Будь ласка, пане Руслан. Ну, очевидно, що ключові чи фінальні рішення приймає президент про призначення чи про звільнення. Але в Офісі президента, раніше в адміністрації президента, є фахові департаменти, наприклад, які відповідають за питання оборони чи за питання правоохоронних органів. Там фахівці відпрацьовують кандидатури можливих людей, які можуть бути призначені на ті чи інші посади, і доповідають президентові, власне. Інша проблема, що гіпертрофований вплив, ми маємо гіпертрофований вплив керівника Офісу президента, і, власне, він доносить вже президентові інформацію в тому ключі, в якому він вважає за потрібним. І далеко не завжди в президента є можливість поспілкуватися в широкому колі з фахівцями, почути всіх інших. А в багатьох випадках він керується, власне, покладається на думку керівника Офісу президента. Пане Руслане, вот еще какой вопрос я хотела с вами обсудить. Вы были постоянным членом Совета национальной безопасности и обороны Украины. Вы знаете, что недавно был год со дня прекращения, или со дня режима тишины на востоке Украины. Ну, понятно, что фактически режима тишины не было, было нарушение, были, к сожалению, погибшие. До сих пор есть те, кто находится, воюет на фронте, и ежедневно мы получаем сводки о том, что тот или иной украинский солдат ранен. Президент Зеленский говорил о том, что если в течение года не удастся имплементировать план А в виде реализации Минских соглашений, то в Совете национальной безопасности и обороны готовят план Б. Если это не государственная тайна, что из себя представляет этот план Б и почему он все еще не имплементирован? Треба, мабуть, подивитися серіал «Слуга народу» і пошукати там відповідь на запитання, смотрела. що таке план Б. Насправді, на засіданні Ради національної безпеки і оборони розглядалося декілька сценаріїв щодо можливих дій. Їх там більше, ніж А і Б, там 4 чи 5, здається, десь в таких межах. І ці сценарії фактично передбачають певний алгоритм дій в тому випадку, якщо інший не спрацьовує. Якщо не спрацьовує ситуація з тим, щоб зараз врегулювати конфлікт в тій парадигмі, в якій бачить його Зеленський, просто перестати стріляти, перемир'я, розведення і так далі, то тоді можлива імплементація декількох інших сценаріїв. Я не можу говорити про те, які ці сценарії, вони є. Як піде далі президент, який з цих 4 чи 5 вибере, ну, це важко зараз передбачити. Є в нього Но они свої не радники. идут вразрез І с нашими ситуація ж национальными змінюється. интересами, как вот, Ні. например, формула Звісно, Штайнмайера. що ні. Ті, про які ми говорили на засіданні Ради національної безпеки, які ми обговорювали, звісно, що ні. Вони всі абсолютно українські, з українським інтересом і на користь України, очевидно, що нічого не могло бути. Зеленский недавно говорил о том, что если не удастся реализовать этот план, то уже можно говорить о том, чтобы строить стену. Понятно, метафорическая стена с Донбассом. Как вы смотрите на такую идею? Ну, не лише Зеленський про це говорить. Знаєте, я вважаю, що, можливо, такий сценарій буде більш
корисним для України, аніж формула Штайнмаєра, імплементована в той спосіб, який нам нав'язує і Росія, і підтримують деякі західні політики. Тому тут треба надзвичайно серйозно насправді зважити, оскільки з іншого боку ми не можемо просто відгородити і забути про наших громадян, але ми не повинні забувати, що там дуже багато людей вже мають російські паспорти і активно включені в російську дійсність, в російську політику і в російське життя. І ми цих людей втрачаємо дедалі більше. Якщо ми получимо таку проблему всередині країни, це і багато людей про це говорять, аналітиків, що ми можемо просто зруйнувати і втратити Україну. Тому треба надзвичайно серйозно зважувати це. Вы находитесь на крымско-татарском телеканале АТР. Основной аудиторией, ядро наше является Крым, крымская аудитория, крымские татары. Естественно, я не могу не спросить про Крым. Есть ли сегодня у руководства Украины системное видение того, каким образом мы возвращаем Крым, деоккупируем Крым? В какой перспективе это может произойти? И крымская платформа, инициированная Зеленским, может поспособствовать этому вопросу? Так, я думаю, що так. Якщо, звісно, вона буде реалізована в повному обсязі, який передбачає робота наших дипломатів. Наші дипломати, насправді, ті, які зараз відповідають за Кримську платформу, мають план дій, мають бачення, яким чином зробити цей інструмент дієвим. Я не можу і не хочу зараз всього розкривати все, що робиться, але принаймні буде кодифіковано всі принципи, всі основні ключові дії навколо Криму, навколо деокупації Криму, які стануть в основі майбутньої роботи, майбутньої політики не лише нашої, але й наших міжнародних партнерів. Оскільки, наприклад, та сама санкційна політика, вона ж дуже неоднорідна. Ми це бачимо там одним чином, німці іншим. Німецькі компанії, наприклад, той самий Siemens, він бачить це по-своєму, і люди хочуть знову робити бізнес навіть на війні чи на окупації. Тобто готується такий документ, який стане базовим і стане основним для таких наших партнерів і буде свого роду напрямком для звільнення. Це Кримська хартія, да? Так, саме про це йде мова. Там не лише про санкції, там і екологічна політика, і мореплавство, і деякі інші напрямки. Важливо тільки, щоб він, врешті-решт, був фіналізований, щоб ніякі вороги цього плану не нівелювали його цінність. Опір цьому документові і саміту Кримської платформи надзвичайно великий з боку, в першу чергу, Росії, і це свідчить про те, що, власне, робиться правильна робота, і що наш МЗС тут вибрав вірний напрямок в цій роботі. И, пане Руслане, последний вопрос. Вот у нас буквально 3 минутки до завершения нашего эфира. Я, когда готовилась к этому эфиру, я просматривала ваше интервью, которое вы давали различным средствам массовой информации. И вы очень активно сейчас критикуете президента Украины Владимира Зеленского, его команду Зеленского, с которым, в принципе, вы также пришли во власть. Ну, понятно, что всегда есть за что критиковать президента. Понятно, что всегда есть за что критиковать команду президента и так далее. Но вы ведь тоже были в той команде, вы ведь тоже могли что-то изменить. Почему в нашей стране происходит так, что когда при власти таких критических заявлений мы не слышим, потом уходят, продолжают критиковать власть, почему бы не консолидироваться всем патриотическим европейским силам и вместе противостоять стране-агрессору? Ведь вот эти внутренние разборки, дестабилизирующие факторы, они ведь играют все на руку Росії. Ну, дивіться, по-перше, ми не лише критикуємо президента, а наш центр і пропонує наші дії, що можна зробити. Ми запропонували наш план судової реформи, ми запропонували наше бачення продовження реформи прокуратури, як зробити прокурорів незалежними. Ми запропонували президентові план дій щодо деолігархізації. Це величезний план дій практично на 40 кроків, 40 системних заходів. Тобто ми не лише критикуємо, ми намагаємося допомогти владі, оскільки ми розуміємо, що чим гірше працює влада, тим гірше нашій країні, тим гірше нам, як українцям і громадянам цієї країни. Чи намагаємося ми об'єднатися з іншими проукраїнськими силами? Звісно, що так. І ми бачимо наш центр не лише як інтелектуальну якусь одиницю, а й свого роду платформу, на якій ми могли б об'єднати такі проєвропейські, проукраїнські сили
співпрацювати з ними і, можливо, десь нівелювати ці такі негативні речі, які є на сьогодні, на жаль, у владі. Все, що ми можемо, те ми робимо. Чому президент змінився? Ну, самі знаєте, що влада змінює людей, а якщо ця влада взагалі абсолютна, то вона абсолютно змінює людей. І, власне, сьогодні президент сконцентрував практично абсолютну владу в своїх руках, і ця влада міняє людей. Подивіться, парламент в руках президента, уряд, фактично всі правоохоронні органи, окрім антикорупційного бюро. Зараз уже і МВС, і Національна поліція, відколи звільнили Авакова, теж в руках президента. Власне, ця влада, вона розбещує. Дякую дуже, пане Руслане. Дякую вам за запрошення. Руслан Рябошапка був гостем нашої студії, генеральный прокурор Украины в 19-20 роках. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на несколько минут. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а далее мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Корушкенди Дослар. Gönlüm hasta, gözüm tonuk. Yaşav soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар dilер бізге келе. Бұлбұл ерлай, гүллер күле, айванлар құл кишілерге. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, Tuvent korkak, Ahmet hırsız, Mehmet'ke bak, nasıl kirsіз, nasıl appaq. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Бірі sevgen көз яш төке, бірі білген көп лaf ете, бірі батыр көтек севе. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Халыққа қызмет еткенлер бар, халқыны идdia еткенлер бар, cennetlерге кеткенлер бар. Бірі hırsız, бірі tuvar. Vesselam. Gerçek түгіл, не көк, не жер, не бұлардан туған bizler, Tanrım, yaşaf büyük horluq. Bizге yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. На 84-му році через коронавірусну хворобу пішла з життя відома журналіст та телеведуча Субіє Нолбантова. В 90-ті роки, повернувшись з депортації, на місцевому телеканалі створила дитячу телепередачу кримсько-татарською мовою «Мірабани з Балалар». Для програми все їй доводилося робити самій. Шити ляльки, рухати їх у кадрі, озвучувати фільми, писати казки та вірші, готувати дітей до ефіру. Але результат був того вартий. Величезна популярність, любов глядачів, покоління дітей, які відкрили для себе кримсько-татарську мову та культуру. 17 років свого життя присвятила контенту для дітей. Заслужена діячка культури Криму та України видала свою збірку казок кримсько-татарською мовою. Сьогодні кримсько-татарський народ втратив письменницю, педагога, актрису, співачку, автора і ведучу першої телевізійної дитячої кримсько-татарської програми. Субіє Нолбантова в 2012 році зіграла знакову роль у фільмі «Хайтарма», де режисером був її син Ахтем Сейтаблаєв. Товарищ лейтенант, у нас еще 2 дома. Заткнись, у тебя мать есть? Бабушка, вы собрались? И это все? Здесь Бог, память и хлеб. Человеку этого достаточно, чтобы жить. У меня 5 внуков погибли на войне.
6-й внук, сражается за нашу землю. Увидишь его, скажи ему, что он предатель. Засуджений окупантами кримчанин Олег Приходько етапований до в'язниці Володимирський Централ у російському місті Володимир. Про це повідомив його адвокат Назім Шейхмамбетов. З травня і до нині, де знаходиться незаконно засуджений кримчанин, було невідомо його близьким. Українському омбудсмену Людмилі Денісовій навіть довелося звертатися до Російської Федеральної служби виконання покарань з вимогою надати інформацію про місце перебування Приходька. За інформацією Назіма Шейхмамбетова, у Володимирі Приходько знаходитиметься перший рік свого ув'язнення з призначених 5. 3 березня Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону за надуманими обвинуваченнями засудив Приходька до 5 років колонії та 110 тисяч рублів штрафу за буцімто підготовку підриву будівлі міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. Польща буде представлена на високому рівні на саміті Кримської платформи. Про це повідомив державний секретар канцелярії глави польської держави, керівник бюро з міжнародної політики Якуб Кумох під час відеоконференції з заступником керівника Офісу президента Ігорем Жовквою. Він також висловив підтримку ініціатив України, спрямованих на деокупацію Криму. Саміт Кримської платформи заплановано на 23 серпня цього року у Києві. Як раніше повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, участь у саміті вже підтвердили 28 країн та міжнародних організацій. Станом на зараз вже 28 держав і міжнародних організацій підтвердили участь в саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи така кількість держав не збиралася в Україні для проведення подібного заходу на рівні президентів, як я сказав, прем'єр-міністрів, голів парламентів, членів урядів. Цей результат вже дозволяє з упевненістю сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Хоча ви не уявляєте, наскільки потужною і системною є протидія Росії. Вони працюють в кожній столиці, в кожній країні, переконуючи, відмовляючи держави брати участь в Кримській платформі. Окупанти зі Сходу били з артилерії по позиціях українських захисників поблизу Широкиного та Водяного, що на Приазов'ї, а також на околицях окупованого Донецька ворог задіяв важкі міномети, а неподалік Пісків гатив ще й з протитанкового ракетного комплексу. Традиційно окупанти відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. Також у штабі Об'єднаних сил фіксують спроби дистанційного мінування неподалік українських позицій та розвідувальні польоти ворожих апаратів. Крім того, на межі Луганської та Донецької областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. А в районі населеного пункту Південне ворог здійснював дистанційне мінування території мінами ПОМ-2. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню серед українських захисників немає. Українські «Байрактар» ТБ-2 почали патрулювати Чорне море. Про це інформує видання «Думская». Повідомляється, що апарат вилетів з військової авіабази Кульбакіно, що під Миколаєвом, і протягом кількох годин з висоти близько 5 кілометрів контролював обстановку у північно-західній частині Чорного моря. Зазначається, що зараз акваторію патрулюють безпілотники з 383-го полку керованих літальних апаратів Повітряних сил України. Проте незабаром їх замінять апарати, котрі недавно надійшли до складу 10-ї Сакської бригади морської авіації ВМС. Зокрема, всередині липня на озброєння ВМС став перший ударний комплекс «Байрактар» ТБ-2. Апарат має розмах крил 12 метрів, понад півтонни злітної маси та піднімається на майже 7 кілометрів. Крім розвідувального обладнання, може нести керовані протитанкові ракети та авіаційні бомби. ВМС використовуватиме апарат для прикриття південних рубежів, акваторії Чорного та Азовського морів.
Welcome to Ukraine, але в кайданках. В Борисполі затримали росіянина, який запропонував прикордонникам хабар за те, щоб потрапити до України. Рейсом Стамбул-Київ до української столиці прибули двоє росіян, але не змогли підтвердити мету свого візиту, через що їм відмовили у в'їзді. Один з них запропонував військовослужбовцю $1000. Прикордонник підіграв йому, але все зафільмував. Росіянина в Україну таки пропустили, але лише для того, щоб затримати. Сколько, собственно, я понимаю, это за вас и за вашего друга, да? Чтобы я пересмотрел решение. Да. Сколько здесь? 1000. Здесь $1000 за то, чтобы я вас пропустил через государственные границы и вашего друга. Но вы же понимаете, что это незаконно? Что у нас могут быть из-за этого большие проблемы. Понимаете? Понимаю. То есть это уголовная ответственность. Если, не дай бог, это где-то выплывет, мы с вами понесем уголовную ответственность. А я этого очень не хочу. Думаю, не вам, Хорошо. не выгодно. Тогда welcome in Ukraine. Спасибо. И, соответственно, Руки на стол, телефон на стол. Полиция. вы за то, что просили вас спустить на территорию Украины, вы на территорию Украины попадаете. То есть вас в сопровождении сотрудников полиции, да, вы попадаете на территорию Украины. Розборки у центрі окупованого Сімферополя. На перехресті вулиць Пушкіна та Горького зійшлися приїжджі чеченці та кримчани. За словами очевидців, у хід йшли пневматика, ножі та пляшки. На кадрах, знятих очевидцем, словесна перепалка в присутності окупаційних поліцейських та росгвардійців. Раптом один з приїжджих вдарив опонента в обличчя, від чого той впав та знепритомнів. Силовики спробували затримати нападника, його ж супутники завадили цьому. Вони напали на силовиків, намагаючись відбити затриманого. Потерпілий у цей час лежав без тями. Йому викликали швидку. Причину бійки встановлюють. Ой, и зачем это делать? Вот это, скажи, правильно было? Вы что творите, ребята? Стоять, видео есть, разошлись. Зачем он человека? Он человека же вырубил. Я говорю, убирай руки! Уходим! Человека не трогайте. Я говорю, руки дал. Я могу его... Давай только без этих держи. Я сказал, это свинья! Брат, мы никуда не уходим! Мы никуда не уходим! Он тоже ударили его, бутылка, тоже синяк. Снимать надо было, когда они бутылкой. Ну я снял, как он его ебал в бороду. Когда этот в сторону смотрит ему в бороду, это нечестно, ребят. Вы скорую вызвали уже? Правильно. Аби в Україні скасували обов'язкове носіння масок, більшість населення країни має бути провакциновано. Таку умову озвучив головний санітарний лікар Ігор Кузін в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, для пом'якшення карантинних умов має бути знижений ризик передачі інфекції. А за словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, Україна може почати робити вакцинацію з 3 доз, якщо таку необхідність покажуть клінічні дослідження та Всесвітня організація охорони здоров'я. Він додав, що виробник ковід-вакцини Pfizer наразі досліджує препарат на доцільність 3-ї бустерної дози для ефективнішого захисту.
Україна буде готова, і Україна розглядає можливість закупівлі і на 22-й, і на 23-й роки 2 дози додаткової вакцини, оскільки ми точно не знаємо, наскільки довго буде тривати імунітет після проведеного щеплення. І ми готові закуповувати цю вакцину, і все в нас для цього готове. В разі, якщо буде прийнято рішення після проведення клінічних досліджень і після реєстрації регуляторами, в тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, що після повного комплексу, тобто 2 щеплення, які ми зробили зараз, потрібно буде 3-тє бустерне, і після цього не треба робити, тобто 3-я вакцина, ми вийдемо на 1 щеплення. Темпи поширення коронавірусу в окупованому Криму не сповільнюються. За сумнівними підрахунками окупаційної влади півострова, там щоденно фіксують близько 500 випадків захворювання. Через велику кількість пацієнтів у лікарнях Севастополя бракує рідкого кисню, визнає окупаційний директор департаменту охорони здоров'я міста Віталій Денисов. Він зауважив, що в останній місяць побільшало пацієнтів, які потребують кисню. Крім того, лікарні окупованого Севастополя заборгували постачальникам рідкого кисню близько 4 мільйонів рублів. Індонезійці оплакують своїх рідних на кладовищі в Джакарті. Тут ховають жертв коронавірусу. У середу в країні зареєстрували понад 1800 смертей за добу. А днем раніше від наслідків ковіду померли 2069 осіб. Це найвищий добовий показник в Індонезії за весь час епідемії. Мухаммад прощається з братом, який помер після 10 днів боротьби з хворобою. Люди, особливо індонезійці, які не вірять в існування COVID-19, повинні бути обережнішими і більш пильними, оскільки пандемія реальна. Індонезія стала епіцентром епідемії в Азії. Щодня тут виявляють десятки тисяч заражених. Антирекорд був встановлений 15 липня, коли зареєстрували понад 56 тисяч випадків COVID-19. В останні дні заражень стало трохи менше. У зв'язку з цим влада ослабила карантинні заходи. Після 3 тижнів закриття знов запрацювали невеликі магазини, деякі торговельні центри і літні веранди кафе і ресторанів. Тим часом в країні поширюється дельта-штам, заразніший початкового варіанту коронавірусу. Ми повинні знати про поточну ситуацію, оскільки якщо заразимося, то зашкодимо і собі. Уряд також має більше турбуватися про людей, як в інших країнах, які краще справляються з COVID-19. Загалом в Індонезії зареєстровано більше 3 мільйонів 200 тисяч випадків зараження. Хвороба забрала 88 тисяч життів. З 270 мільйонів жителів країни 2 дозами вакцини щепились менше 7%. Ті, хто прославив Литву, але ніколи не поривали зв'язків із Кримом. У Литві на державному рівні відзначають рік татарської історії та культури. Цьогоріч виповнюється 700 років союзу Великого князя Гедемінаса з татарами. Вони зробили значний внесок в історії Литви, яка стала їх другою батьківщиною. Брали участь у всіх війнах та повстаннях, пліч-опліч з литовцями боролися за свободу та незалежність держави. А татарська литовська громада доклалася до відновлення литовської державності. У 2017 році литовські татари відзначали 620-річчя свого поселення в Литві. А станом на 2011 рік в Литві проживали 3000 татар. Також в країні діють 4 мечеті. Татари Литви – унікальна етнічна група, яка вважається однією з найстаріших національних меншин. Голова меджлісу Рефат Чубаров на святкування не потрапив, але звернувся відеозверненням до учасників. Литовські татари прославили свою країну плеядою відомих дипломатів і воєначальників. Литовські татари, які втілилися в єдину спільноту з литовським народом, ніколи не поривали своїх духовних зв'язків з Кримом, звідки їх предки виступили на допомогу Литві в захисті від зовнішніх ворогів. Цей зв'язок отримав потужні імпульси і нові можливості у зв'язку з розпадом СРСР і поверненням кримсько-татарського народу на свою батьківщину Крим. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджилері. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона +3 80 67 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымстарской семьи АТР, и ваша поддержка поможет нам продолжить нашу работу на информационном фронте. А я рада представить гостя нашей студии. Игорь Рейтерович, политолог, историк-аналитик. Витаю вас, пане Игорю. Селям алейкум. Витаю. Я предлагаю наш эфир начать со следующего информационного сообщения. Государственный секретарь канцелярии президента Польши, руководитель бюро по международной политике Якуб Кумах в разговоре с заместителем руководителя офиса президента сообщил, что на саммите Крымской платформы Польша будет представлена на самом высоком уровне. Якуб Кумах висловив підтримку ініціатив України, спрямованих на деокупацію Криму, та підтвердив, що на інаугураційному саміті Кримської платформи у серпні в Києві Польща буде представлена на високому рівні. Також відбувся обмін думками щодо важливості та символічності укладеної між Україною та Польщею декларації щодо подальшої підтримки польськими партнерами руху української держави до членства в ЄС. А накануне министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил о том, что 28 стран и международных организаций выразили свою готовность принять участие на саммите Крымской платформы. И именно те страны, которые примут участие в саммите, почти уже завершили согласование Крымской декларации, документа, который должен быть провозглашен по итогам саммита. Давайте его послушаем. 28 країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи стільки країн не збиралося в Україні. Цей результат нам дозволяє сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Вже майже узгоджена Кримська декларація. Це підсумковий документ саміту, який зафіксує принципово важливі для України положення. Ми вже на фінішній прямій до успіху Кримської платформи. Пане Игорю, 28 стран, международных организаций, представительства различных стран, в частности, Соединенные Штаты Америки, как стало известно, будут представлены на уровне министра транспорта, а именно это будет Питер Бутиджич, да, если я не ошибаюсь. Да. Это хорошее представительство? Ну, хотелось бы, конечно, лучше там на уровне президента Соединенных Штатов, вице-президента или государственного секретаря, но давайте не будем забывать, что нынешний министр транспорта когда-то был кандидатом в президенты. В принципе, его позиция по отношению к России известна, он тогда ее озвучивал, поэтому я думаю, что если у него будут соответствующие директивы, и он сможет сделать какие-то заявления, которые, ну, будут способствовать развитию и нормальному, эффективному, точнее, функционированию этой Крымской платформы, то это будет неплохо. А по остальным странам нужно смотреть. Пока некоторые страны подтвердили, что это будут главы государств, ну, это в основном там балтийские страны, да. Вот по Польше интересно посмотреть. Анджея Дуду ждать? Ну, было бы отлично, скажем так, да, потому что чем больше будет представительства именно с Европейского Союза, стран Европейского Союза, ну, тем проще нам будет говорить о каких-то реальных шагах, которые будут связаны с там, деоккупацией Крыма, либо внедрением каких-то новых санкций по отношению к Российской Федерации. Что мы прекрасно понимаем, что если это будут там министры иностранных дел, это немного одна история, если это будут президенты, эта история несколько другая. Поэтому сейчас все сводится в первую очередь к уровню представительства. И второй момент — это все-таки какие-то конкретные документы, которые на этом саммите будут подписаны. Мы пока про них не знаем, только какие-то общие заявления, ну, возможно, вот они появятся. Сейчас хотя бы уже понятно, что такой документ есть, что он готовится и даже сейчас находится на этапе согласования с теми странами, которые точно приедут на саммит Крымской платформы. Я так понимаю, это то, о чем говорили, это Крымская хартия. Вот что должно быть такого в этой декларации? Ну, знаете, мне бы очень хотелось, чтобы в разработке этой хартии принимали участие в первую очередь крымские татары. У меня пока такой информации нету, что их каким-то образом туда привлекали, хотя это было бы логично, да, чтобы они как бы были не просто экспертами, а в принципе той стороной, которая будет обсуждать какие-то ключевые моменты. Ну, мне кажется, там должно быть все, что касается
деоккупации Крыма, возвращения его в состав Украины, усиления какого-то давления по отношению к Российской Федерации в контексте тех репрессий, которые они совершают касательно местного населения. То есть это механизмы должны быть прописаны? Механизмы конкретные должны быть прописаны. И кроме общей декларации, мне кажется, должен быть какой-то второй документ, который будет детализировать какие-то первые шаги касательно тех или иных проблем, которые на сегодняшний день наиболее актуальные в плане аннексии и оккупации Крымского полуострова. Россия, мы же знаем, как себя ведет, что она там вытворяет. Да. По большому счету это... я не люблю каких-то там таких высоких сравнений, но это мне очень напоминает какие-то там 30-е годы в Советском Союзе, да, то есть массовые репрессии вообще по надуманным причинам или вообще без причин, просто этнической принадлежности там, или религиозной им достаточно для того, чтобы кого-то в чем-то обвинить. Какая-то реакция на это должна быть, и если Крымская платформа на саммите, какое-то решение по этому поводу будет принято, дополнительно к тем пакетам санкций, которые у нас на сегодняшний день есть, мне кажется, это будет неплохим стартом. Посмотрим. Если это все ограничится просто декларациями, да, на какое-то время это привлечет внимание к теме Крыма, но сколько у нас сейчас такая информация вообще держится? Например, после встречи Путина и Байдена об этом говорили, неделю максимум. Да. Да? Причем мы должны понимать, что это лидеры двух крупнейших ядерных государств встречались, огромное количество проблем, каких-то там вопросов. Поэтому тут надо не столько внимания привлечь, сколько выйти с какой-то конкретикой. Президент ее пообещал. Будем надеяться, что теперь это смогут реализовать. Но эта конкретика и эти действия могут в дальнейшем вылиться в какую-то институциональную модель Крымской платформы? Ведь не все должно быть ограничено, насколько я понимаю, просто саммитом и той декларацией, которая будет принята. Безусловно. То есть речь же идет о том, что эта платформа будет постоянно действующей до тех пор, пока Крым не будет деоккупирован и не вернется в состав Украины. Да? Поэтому можно ее разбить на какие-то отдельные, я не знаю, группы, подгруппы создать. Да? Те или другие страны в этом будут участвовать. Какая-то там общая президия, например, регулярность встреч, это тоже очень важно. Да? То есть каким образом они будут коммуницировать между собой. Раз в год, как по мне, этого недостаточно. Но если это общее собрание, это одна история. Да? Но если чисто на уровне потом министров иностранных дел, мы будем знать, что у нас отдельно тема Крыма постоянно поднимается, то есть отдельно за это отвечают. Мне кажется, это будет неплохо. Но опять-таки вопрос практического применения каких-либо механизмов после этой крымской платформы, крымского саммита, по состоянию на сегодня это наиболее актуальный вопрос. Мы пока ответом на него не получили. Возможно, для нас готовят какой-то сюрприз, не хотят это все, так выносить в публичную плоскость. Дай бог, как говорится. Я думаю, что никто не будет из украинцев против этого. Пускай потом выйдут и, как там шутят, говорят, жахнут по России какими-то санкциями, какими-то реальными такими вещами, чтобы где-то Россия немножко поуспокоилась, прекратила репрессии. Возможно, это вообще было идеально, вернула каких-то удерживаемых лиц, выпустила их на территорию Украины, например. Я, честно говоря, в это мало, конечно, верю. Мы видим, что Россия сейчас очень нагло себя ведет в этом плане, какую-то свою платформу собирается делать, рассказывать Да, но это просто попытка информационно перебить. Если все люди, которые, политики, да, которые говорят, что они приедут, они действительно приедут, России очень сложно это как-то даже будет не комментировать. Они, конечно, могут вето на это наложить в своем информационном пространстве, но что-то, конечно, будет туда просачиваться, и в том числе через ваш телеканал, да, то есть люди будут знать, что никто не забыл, и на самом деле работа ведется, и ведется достаточно серьезно. Но они же, видите, они даже в ЕСПЧ решения, которые они не признают, подают иск. Пускай подают, то есть это замечательно. ЕСПЧ их, извините, неоднократно посылал, пошлет еще, причем аргументированно, то есть это все будет по каждому пункту, который они подали. Но это вообще, знаете, такой из области шизофрении немножко, мы не признаем суд, но мы в этот суд подаем. То есть если суд вынесет решение в пользу нас, то мы признаем. Да. Если нет, то мы, значит, его не признаем. Это опять-таки это попытка привлечь внимание, показать, что есть какая-то альтернативная точка зрения, не только точка зрения Украины или каких-то западных стран. Но мы, как видим, оно не сработало, они ресурсы информационные и финансовые туда вложили существенные. Где-то на их каналах это прошло. А в других странах, по большому счету, либо на это не обратили внимания, либо, что для них еще болезненнее и хуже, просто посмеялись. Сегодня многие обурились, а некоторые даже посмеялись над последним высказыванием главы фракции «Слуга народа» Давида Арахамии, который сказал, что считает, что Украина могла бы шантажировать весь мир, если бы сохранила ядерный потенциал, а подписание Будапештского меморандума стало для нее фатальной ошибкой. Давайте послушаем его цитату.
У Кравчука, мені здається, фатальна помилка – позбутися ядерної зброї після підписання нічого не значущого меморандуму. У принципі, ми сьогодні всі успадковуємо цю велику помилку. Всіма іншими помилками всіх інших президентів можна просто знехтувати. Якби ми були ядерною державою, з нами б усі розмовляли по-іншому, домовлялися по-іншому. Якщо навіть на це йти, то йти треба було зовсім по-іншому. Ми могли б шантажувати весь світ, і нам би давали гроші на обслуговування, як зараз це відбувається в багатьох інших країнах. Пане Игорю, как вы оцениваете такое заявление Давида Арахамии и вообще стоит ли его делить на суть и на формулировку? Безусловно, тут можно искать какие-то там подводные камни. И, знаете, мне кажется, есть две версии такие. Вот почему это произошло. Первая версия, он так действительно считает, и он просто так сказал. Да? Вот именно в таком контексте, используя такие, знаете, мягко говоря, не дипломатические слова, как шантажировать. Я, кстати, не знаю ни одну страну, которая владеет ядерным оружием, и которая по состоянию на сегодня этим фактом шантажирует мир. То есть нет таких стран. Есть страны, которые пытаются получить ядерное оружие, и фактом вот этой попытки, там Северная Корея, например, Иран, они как-то шантажируют мир. Но ставить Украину в один ряд с Северной Кореей, мне как-то не очень бы хотелось, чтобы нас сравнивали. Есть вторая версия, что, в принципе, это абсолютно осознанное заявление. Такая, знаете, попытка поднять ставки в наших каких-то переговорах с западными партнерами. Это, что... наоборот, не ухудшает наше... это же, помните, после Компартии Китая, после заявления о переориентировании взглядов Украины на Восток. Вот это ложится же в парадигму последних каких-то заявлений нашей власти. Это, знаете, такая, извините за такое сравнение, пацанская дипломатия или дворовая дипломатия, да, вот как когда в детстве там есть друзья во дворе, да, вот я с кем-то там поругался, я, демонстративно начинаю больше дружить с другим, чтобы тот, с которым я поругался, ходил, мучился и как-то вот пытался со мной помириться. Но это свойственно Путину и его команде. К сожалению, это несколько свойственно и нашему президенту, который позволяет себе время от времени какие-то заявления там с риторическими вопросами. Почему мы не в НАТО, там, да, или через вот людей типа Арахамии, там, Арестовича, каких-то еще людей. Они вбрасывают такие тезисы: вы нам должны, вы предали интересы Украины. Как Арестович, помните, про Германию говорил, Меркель там предала интересы Украины. Арахамия такую вбрасывает. Все же понимают, что это же говорит, извините, даже не просто народный депутат от «Слуги народа», глава фракции, она большинства. По большому счету, это во многих странах достаточно мощная фигура. И в любом случае его высказывание попадет на стол нашим западным партнерам, которые там занимаются этим мониторингом. При этом, обратите внимание, кроме Корниенко, никто с офиса президента или там сам президент не опроверг заявление Арахамии, не сказал, что он погорячился и сказал не так. То есть, возможно, это где-то такая вот игра на повышение, что вы не будете, значит, слушать то, что мы вам говорим, значит, мы начнем думать про возобновление ядерного там потенциала Украины и так далее. Вообще это реально, вот если говорить реально о возобновлении ядерного потенциала и инфраструктуры. С точки зрения чисто вот такой, скажем так, материальной, это реально. То есть у нас осталось, смотрите, у нас же есть атомные электростанции, мы же понимаем, что если у нас есть действующие ядерные реакторы, которые производят мирный атом, они достаточно легко переориентируются на получение атома военного. И вот все проблемы, которые были у Ирана, у Ирака когда-то, они строили в первую очередь обычные реакторы, пытаясь потом их переориентировать на военные нужды. Другие страны им это не давали делать, там Израиль просто на территории там взрывал своими истребителями и так далее. Поэтому и у нас есть потенциал научный, у нас есть уран, который мы добываем в нашей стране, и теоретически это все можно. У нас есть технологии, и мы теоретически это все можем восстановить. Но это, конечно, требует колоссальных денег. То есть надо по-новому это все выстроить, опять собрать этот научный потенциал. Но самое главное, с точки зрения дипломатии, это будет катастрофа. То есть мы же должны понимать, что появление еще одной страны с ядерным оружием, оно странами, которые этим ядерным оружием владеют, мягко говоря, не очень позитивно будет воспринято. Тем более как элемент шантажа. Да, вот по сути, потому что речь же идет про вот это. Но тут же, наверное, суть о Будапештском меморандуме. Безусловно, смотрите. 1994 год. Да, мы ведь правда где-то просто вот бумажку это поменяли на представить, счастье. где-то это представить можно, но тут же тогда претензию надо выдвинуть Кравчуку и Кучме, потому что там же интересная история. Один, по сути, этот меморандум готовил, второй подписывал. Тут Арахамия немножко ошибся, потому что его Кучма подписал. Но готовили его при Кравчуке. Да. То есть документ был, Кучма просто сменил Кравчука, и он уже, по сути, вот как
наследственность определенная, да, этот меморандум. Поэтому надо задавать вопросы им, почему как бы был такой именно меморандум подписан. Но дело даже не в этом. Если мы чувствуем себя обделенными, а мы обделенные в этом плане, так давайте выйдем с конкретным планом, предложений, требований каких-то там, да, и нашим партнерам вот, на встрече с Байденом, там, на встрече в Германии с Меркель, да, озвучим, что, смотрите, ну, страны, которые были гарантами, вы как бы ничего нам не гарантировали, поэтому давайте это как-то по-другому компенсировать. Но играть вот в этот шантаж, ну, понимаете, тут же к нам начнут относиться с огромной долей осторожности, понимая, что, ну, мягко говоря, неадекватное какое-то руководство, которое вспоминает про какой-то шантаж, ядерное там оружие и так далее. Вот если бы мы вышли с конкретным планом и сказали, смотрите, вот то-то, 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 ну хорошо, вы нам не гарантировали это, значит, давайте нам это. Будем садиться говорить, но этого сделано, к сожалению, не было. Кроме того, ну вот смотрите, есть же как бы дипломатия такая публичная, а есть реальная. Да. К огромному сожалению, в 2014-2015 году, если кто-то думает, что предыдущая власть там, или президент Петр Порошенко не поднимали вопрос по поводу этого Будапештского меморандума, это не так. Они это делали. И делали на очень высоком уровне. Но тогда нашим дипломатам, это же известная по большому счету многим история, их просто вот вызвали куда-то в коридор дипломаты Британии, Соединенных Штатов Америки, ну стран-гарантов, да, по сути, и сказали, так, уважаемые украинцы, давайте так, мы вам будем помогать, ну там как сможем, да, но вопросы меморандума вообще не поднимайте, потому что они вызывают у нас дикое раздражение у нашего руководства. Они не подписывали этот меморандум. Это действительно декларация, бумажка. Никто не знает, как ее выполнять и как вам это гарантировать. Поэтому давайте по-другому. То есть это признак как бы плохого тона, если вы в публичных переговорах начнете его вспоминать. То есть либо мы делаем так, либо мы вообще никак не делаем. Хорошо, с чем тогда 30 августа в Вашингтон должен поехать президент Украины Зеленский? Замечательный вопрос. Наверное, с тем же, с чем он должен был поехать на встречу с Ангелой Меркель. И вот Абрахамия, кстати, сказал еще, что разговор будет с Байденом на повышенных тонах. Кстати, с Меркель тоже, помните, было, но что Меркель, будут поднимать принципиальные да, и в чем это закончилось? Да ничем. Извините, я, знаете, очень не люблю критиковать нашу власть, например, за какие-то внешнеполитические действия, поскольку это наносит, ну, ущерб имиджу страны. Но поскольку мы на украинском телеканале, да, то есть как бы, ну, это как-то более-менее еще понятно. Зеленский провалил, например, полностью визит в Германию. Полностью. Он что-то где-то между строчек сказал по поводу Северного потока как политического оружия и так далее, но мы не увидели какой-то реально принципиальной позиции Украины. Очень интересно было, что этот пресс-брифинг состоялся еще до 4-часовых переговоров с Ангелой Меркель. Вот, понимаете, то есть если бы он вышел и сказал, вот я приехал, у меня вот есть, например, вот там на 150 страниц предложение Украины по поводу каких-то гарантий или компенсаций, если поток заработает. Мы хотим это обсудить, понимая, что с этих 150 или 100 страниц мы получим там половину или треть. Но это были бы наши предложения, наши требования, да? Наше какое-то видение. Просто сложилась такая ситуация, что наша власть до конца надеялась, что ситуация как-то сама собой рассосется. И у нас был только один план. Поток достроен не будет. А он достроен де-факто. То есть, а на что мы рассчитывали? Мы рассчитывали на то, что санкции Соединенных Штатов Америки препятствуют? Мы рассчитывали на санкции, что они воспрепятствуют, на то, что Германия одумается, на то, что еще сейчас рассчитываем, что в Германии осенью на выборах победят зеленые, которые скажут, что этот поток мы не будем запускать в эксплуатацию. Ну, сейчас рейтинги у зеленых довольно подупали изменились. несколько, да. То есть, и опять-таки, даже если они победят, у них не будет монобольшинства, это будет коалиция и так далее. Поэтому вот какая-то эфемерная была надежда. Хотя, смотрите, любой эффективный политик должен иметь всегда минимум 2-3 плана. Оптимальный, идеальный, который, да, вот такой, но готовиться надо всегда к худшему. И когда мы уже понимали, это же было понятно несколько месяцев назад, что поток так или иначе достроит. И как не мытьем, так катанием, да, как говорят. Мы должны были выйти с этим негативным сценарием для нас, но под этот сценарий разработать уже пути решения этой проблемы, а их нет. Поэтому я, знаете, с некоторой опаской смотрю на визит предстоящий Зеленского в Соединенные Штаты Америки, потому что если Зеленский поедет туда просто пообщаться с Байденом, сделать пару классных фото и услышать заверения в поддержке территориальной целостности, суверенитета и так далее, но это будет ни о чем. Мы туда должны ехать в том числе с конкретными нашими предложениями и нашим видением. Президент говорит, что за время его каденции субъектность Украины очень сильно увеличилась.
Вот я хочу увидеть эту субъектность. Мы приезжаем и говорим: господин президент, вы лидер там демократического мира, самой большой демократической страны, мы вам благодарны за поддержку и так далее, но нас волнуют такие-то вопросы. Да? Вы не можете нас взять сейчас в НАТО, тогда мы хотим то-то, то-то, то-то. Статус члена поза НАТО, да, ну, особого как бы союзника Соединенных Штатов Америки, дополнительные деньги на оборону, совместные учения, обучение наших военных, да, не можете, нам не надо там наступательное оружие, давайте нам оборонительное оружие и много смотрите, других если вещей. мы говорим о том, что Украина соглашается на получение статуса основного союзника Соединенных Штатов Америки вне НАТО, означает ли это, что мы, в принципе, отказываемся от вступления в НАТО и говорим, что, ну да, в ближайшей перспективе мы не видим? Нет, мы не отказываемся, но мы получаем минимум, да, хотя бы того, что нам добавит какой-то дополнительной субъектности. Это же, кстати, бонус, в том числе говорить и другим странам, например, в НАТО, которые ориентируются на Соединенные Штаты Америки, о том, что, смотрите, у нас особые отношения, да, это будет дополнительный плюс. Ну, давайте откровенно. НАТО — это большой блок, 30 стран, да, как бы, но при этом там, по сути, лидером этого блока являются Соединенные Штаты Америки. И если Соединенные Штаты Америки, Британия там в значительной мере, но если Штаты вот решат, что эта страна должна быть в НАТО, это сразу дает там, как, знаете, как шутят в компьютерных играх, плюс 75 к харизме этой страны в плане получения этого членства. У Штатов просто пока такого понимания нету, к сожалению. Не можем мы зайти так, давайте попробуем как-то по-другому. Покажем свою субъектность, свою адекватность, свою полезность. То есть не мы должны где-то просить, они должны в определенной мере быть заинтересованы в том, чтобы мы в том числе были членом этого блока. А мы пока, к сожалению, в основном просим. Хотя Тогда тут вопрос, а чем заинтересовать? Ну, смотрите. Пане Ігорю, вернемся к этому вопросу. Я просто предлагаю сейчас подключить к нашему ефіру Ярослава Юрчишина, народного депутата України, фракція «Голос». Він зараз з нами на прямому зв'язку по відео. Пане Ярославе, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечора. Пане Ярослава, мы сейчас с паном Игорем обсуждаем как раз визит президента Украины Зеленского в Вашингтон. На ваш взгляд, с чем должен поехать президент в Вашингтон? Что должно быть в портфеле у президента? Ну, спочатку потрібно їхати з виконаним домашнім завданням, тобто з тим, що ми брали на себе зобов'язання зробити в цілях активізації співпраці з Міжнародним валютним фондом чи з НАТО. Тут мова йде і про фактично початкову стадію судової реформи, реформу Служби безпеки України, яку, на жаль, навіть на законодавчому рівні поки що не прийнято. Та? І ми коли говоримо, що ми хочемо мати якісь додаткові пріоритетні стосунки з НАТО, в той же час просимо якусь дорожню карту, хоча попередньо вже і Байден, і Блінкен дуже чітко визначалися, і зрештою наша програма співпраці з НАТО теж передбачає ряд великих реформ. Але це те, що могло би посилити позицію візиту. На жаль, крім лише законодавчого забезпечення судової реформи, іншим нічим похвалитися не можна. Ситуація в енергетичній сфері, корпоративне управління Нафтогазом під питанням, питання незалежності Національного банку, зараз мусуються знову ж таки чутки про відставку вже нового голови Нацбанку, так, вже поставленого Зеленським. Тому фон такий собі. А що ми точно маємо вимагати, це чіткості компенсації, скажімо, політичного аспекту укладання Nord Stream. Сполучені Штати спочатку дуже активно зайняли позицію протидіяти цій політично-енергетичній машині. Зараз фактично здалися там через частково і власні інтереси, частково через інтереси європейських партнерів, тобто Німеччини. Але натомість ми маємо отримати чіткі гарантії, як у разі, бо завжди кажуть, не якщо, а коли Росія нападе, так, на що ми можемо розраховувати. І тут справді погоджуюся з вашим гостем, необхідно говорити і про оборонне озброєння, і про активізацію міжнародних навчань. Ми знаємо, що під час виборів в Російську Федерацію заплановані
навчання захід, спільно білоруські, російські, які будуть відбуватись фактично на кордоні з Україною. Тобто це буде ще одна точка, ще один період конфлікту. Ну і активне просування ініціатив, які пов'язані з Кримом, зокрема Кримською платформою, чіткі кроки по реалізації плану деокупації Криму. Бо поки що ми маємо стратегію, але ця стратегія – це скоріше документ про наміри. Потрібні просто конкретні дії, підкріплені гарантіями наших міжнародних партнерів, тому що відбудова Криму, а зараз забезпечення прав корінних народів, частина з яких змушена була виїхати з Криму, це все питання, які ми можемо підняти. І я думаю, в даному випадку Америка змушена буде відповідати. Пане Ярославе, и еще один вопрос, который я хотела с вами обсудить. Что у вас сейчас происходит в партии «Голос»? Сегодня ваша коллега Александра Устинова сообщила, что большинство народных депутатов не будут принимать участие в съезде партии «Голос» 29 июля, покидают ряды политической силы. Она сообщила опубликовала свое заявление о выходе из партии на своей странице Facebook и написала, что «Голоса» больше не существует как партии, за которой стояли мощные команды и ячейки. Теперь это партия имени одного человека, Киры Рудик, которая существует исключительно на бумаге. Конец цитати. Власне, мені мало що можна додати до слів Олександри. Сьогодні з фракції «Голос», тобто з партії «Голос», вийшло 7 депутатів, народних депутатів, які були членами політичної партії. Я, Олександра Устінова, Юлія Клименко, Соломія Бобровська, Ольга Стефанишина, Володимир Цабаль, Роман Лозинський. Фактично кількість опартійнених членів фракції обмежилась з 20 лише 7 людьми. З'їзд відбувся суто номінально, в принципі, його можна було не проводити. Перед тим керівництво партії створило 5 нових осередків, які очолили люди дуже наближені до Кіри Рудик. В 5 опозиційних осередках були змінені керівники, щоб на з'їзд виїхали лояльні люди. Тому не дивно, що з 21 делегата з'їзду, це ще одна така цікава річ, партія, яка є національна, має представництво в парламенті, проводить з'їзд закритий, без камер, без будь-якої прозорості, навіть своїм членам-партійцям не показували. І коли приїхала делегація з Львова, за статутом, який так і не поміняли, кожен член партії може бути присутнім на партійному заході будь-якому, це його права, захищені в статуті партії. Понад 15 депутатів місцевих рад від Львівщини банально не пустили на з'їзд. Тому це сьогодні відбулася така остаточна профанація самої партії «Голос». Ми не бачимо логіки далі в ній залишатися, тому будемо в межах фактично наших можливостей як народних депутатів, ми залишаємося народними депутатами, займатися, власне, створенням якоїсь альтернативи. Это будет какая-то новая депутатская группа в парламенте или какой-то другой формат? Це буде об'єднання «Справедливість», воно вже є в межах фракції «Голос». Це те, що нам зараз дозволяє регламент. Ціль фактично поміняти керівництво фракції, бо керівництво фракції понад половину, 11 депутатів проголосувало за зміну керівника фракції. Думаю, в вересні ми повернемося до цього питання. Как эти процессы повлияют на электорат партии «Голос»? Ці процеси невідворотно впливають на електорат партії «Голос». Електорат партії «Голос» скоротився від 5,8% на виборах парламентських, через 3,5%, коли відходив Святослав Вакарчук, до 1,7%, коли зараз нам партія «Голос» керує нібито людина з адміністративним досвідом, а насправді людина, яка просто ніяк не може бути толерантним до альтернативної позиції, і поступово витискає партії спочатку Сергія Притулу, потім керівників окремих осередків, зараз власне третину фракції, а насправді половину.
Тому насправді електорат «Голосу» де-факто треба буде повертати якоюсь новою пропозицією. Або електорат «Голосу» просто знайде ті інші пропозиції, які вже зараз існують, і буде підтримувати. Ніша праволіберальна, вона існує. Великі середні міста, виборці, які критично ставляться і готові контролювати політику, вони є. Тому я думаю, що ця ніша точно буде кимось зайнята. Прикро, що це буде не «Голос» в існуючому стані, з існуючим керівництвом, з існуючим рівнем підтримки і організації процесів «Голос» перспективи немає. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагулно, что нашли время и связались с нами. Ярослав Юрчишин, народный депутат Украины, фракция «Голос», уже народный депутат Украины, Верховной Рады. Как вы оцениваете эти процессы? Ну, знаете, к огромному сожалению, история партии «Голос» подтвердила одно железное правило про железный закон олигархии, который еще в 20 веке был известным немецким теоретиком, политологом, сформулирован Робертом Михельсом по поводу функционирования партии, где руководство партии рано или поздно оттесняет рядовых членов от влияния на те или иные решения. Вот в «Голосе» произошла эта же самая история. По-разному можно относиться к депутатам, которые вышли, да, но они были достаточно публичными людьми, имели принципиальную позицию по многим вопросам. У них были эти разногласия с Кирой Руды, которая по большому счету, действительно, если так со стороны даже наблюдать, где-то узурпировала власть, отказалась от вот этой идеи, что это такая партия без одного лидера, партия, где решения принимаются коллегиально, переформатировала полностью всю вертикаль. Да, она сегодня получила максимальную поддержку, 86%, но, извините, на всем съезде было чуть более 70 делегатов. То есть о каком уровне представительства может идти речь, мне очень сложно говорить. Поэтому тут можно ставить крест на истории партии «Голос», партии именно «Голос». Да. Какие-то новые проекты, они, безусловно, возникнут, потому что те депутаты, которые вышли сегодня, они харизматичные, они имеют какую-то определенную политическую историю. Я не исключаю, что они создадут какой-то новый политический проект, будут отстаивать то же, что они отстаивали до этого. Это соответствует полностью национальным интересам Украины, это очень важно. Возможно, найдут себя в какой-то другой ипостаси, в другой политической силе, но пока будут в Верховной Раде голосовать за те законы, которые они будут считать нужными и полезными для Украины. Пане Игорю, возвращаясь к тем вопросам, которые мы с вами обсуждали, и к Соединенным Штатам Америки, я хочу, чтобы мы сейчас вместе послушали прямую речь президента США Джозефа Байдена в обращении к американским разведчикам. Он сообщил, что его российский коллега Путин опасен тем, что у него есть ядерное оружие, нефти, ничего больше. Давайте послушаем. Як ви всі знаєте, у мене нещодавно була цікава зустріч з моїм дуже близьким другом Володимиром Путіним. Я давно маю справу зі світовими лідерами, так само, як і ви. Він знає, що ви краще, ніж його команда. Його це дуже дратує. Я не жартую. У Путіна є реальна проблема. Він сидить на економіці, в якій є ядерні озброєння та нафтові свердловини. І більше нічого. Більше нічого. Він знає, що у нього справи погані. І це, на мій погляд, робить його ще більш небезпечним. Пане Игорю, здесь у меня возникает вопрос, как воспринимать такую диссонансную риторику Джозефа Байдена? С одной стороны, он говорит убийца, с другой стороны говорит, что это мой близкий друг. С одной стороны, он делает такой подарок Путину в виде этого совместного заявления с Германией по поводу завершения строительства Северного потока-2. С другой стороны, говорят о возможных санкциях из-за продолжающихся кибератак. Что происходит? Я думаю, что близкий друг — это больше сарказм был в таком плане, знаете, так, пошутил? Где-то да. Близкий в каком плане? Что он его хорошо знает настолько, что, в принципе, где-то предугадывает. Но я с его словами могу согласиться. Я скажу более, когда-то Джон Маккейн вообще гениальную фразу сказал, что Россия — это бензоколонка, которая притворяется страной. Да? То есть, сидит на этой нефти, ее качает, по большому счету, там ничего, кроме вот этого ресурса, еще там леса, каких-то других ресурсов нету. Но тут ключевое что? Это страна, у которой есть ядерное оружие. И к огромному сожалению,
сожалению, этот факт вынуждает те же Соединенные Штаты Америки где-то идти на какие-то контакты, где-то учитывать какие-то заявления России, действия, которые Россия совершает, прекрасно понимая, что не очень адекватные люди, у которых действительно проблема отсутствия нормально работающей экономики. Ну, слушайте, о каком соперничестве может идти речь, если бюджет Российской Федерации чуть-чуть, вот последний, да, чуть-чуть больше, чем бюджет одного штата Калифорния. Чуть-чуть больше. То есть они, по сути, равнозначны. Одного штата Калифорния. Но почему это все происходит ценой интересов Украины, которая является форпостом ЕС и НАТО? Да, к огромному сожалению, так часто происходит в мире, когда страны, которые оказываются вот на пересечении вот этих интересов, они как бы, я не скажу, что их интересами жертвуют, но если они не могут о себе как-то заявить, показать свою субъектность, подтвердить свою субъектность, они, я не скажу, что они превращаются в разменную монету, но их интересы учитываются уже в какую-то повторную очередь. Нам с 2014 года, мы же до 2014 года, по сути, эту субъектность потеряли. Давайте откровенно говорить. Да? Мы двигались в сторону России, Янукович полностью делал то, что ему говорили в России. Потом с 2014 года мы очень тяжело, с потерей территорий, с какими-то другими потерями наших воинов на фронте, переселенцами и так далее, мы эту субъектность как-то восстанавливали. И на определенном этапе ее смогли восстановить. К сожалению, после 2019 года опять начался откат. Вот эти вот игры, что мы там посмотрим в глаза, мы договоримся, сядем за стол, да, вот остановимся посерединке, где-то сойдемся и так далее, они сыграли с нами очень злую шутку. Потому что те же Соединенные Штаты, которых тоже шатало, Трамп, Байден, вот эти все моменты, та же Европа смотрела на вот это все и думала, они думают, что они сами могут договориться, да ради бога, пусть договариваются, мы даже в этом не будем принимать участие. Вот в этом была ошибка. И сейчас нам эту субъектность опять надо восстанавливать каким-то образом. А сделать это все сложнее и сложнее, и мы вот идем уже по пути то, о чем мы говорили. Шантаж, ядерное оружие, какие-то другие вещи и так далее. Так, к сожалению, это не работает. Субъектность, она должна быть в другом. То есть мы должны усилять нашу армию. Вот вы спрашивали до включения господина Юрчишина, чем мы можем быть полезны. Да, послушайте, наша армия по состоянию на сегодня, она по сравнению с огромным количеством стран, армий других стран НАТО, гораздо более продвинута, опытная и так далее. Вот страны типа Венгрии, Польши и так далее, они не сравнятся просто. Хотя они тратят на оборону достаточно большие суммы, кто-то даже больше, чем мы. Потому что у нашей армии есть, например, боевой опыт. И, кстати, во время учений наши воины делятся этим опытом. Американцы нас где-то больше понимают, потому что у них армия постоянно где-то воюет в каких-то горячих точках. А для других мы как бы открываем что-то новое. Мы говорим, вот вам, у вас теория, а вот у нас практика. И многие другие вещи, они могут быть полезны этим странам, которые являются членами НАТО, и они могут понимать, что мы не можем где-то воевать сами, быть форпостом. Украина в силу объективных причин этим форпостом стала, потому что на нас напали. Так давайте мы тогда поддержим этот форпост. Если ты не хочешь воевать сам, то надо тогда поддерживать тех, кто может это делать и уже это делает. Но мы должны же это правильно, извините, очень плохое слово, но оно отлично подходит под ситуацию, продать это. Чтобы они это поняли, чтобы они действительно в этом были заинтересованы еще больше, чем мы. А как-то мы упустили почему-то вот эту возможность постоянно на это делать упор и про это говорить. Возможно, мы как бы ее восстановим. Я хочу в это верить. От встречи с Байденом действительно тут очень много будет зависеть. Так, а каких-то реальных, конкретных гарантий по поводу транзита газа через Украину после 2024 года мы можем получить? Или хотя бы что-то предложить в этом вопросе? Мы должны были давным-давно это сделать. Мы не предложили. И, знаете, какие-то... не предложили. Сейчас 21-й, столкнулись с проблемой. Я не надеялся на то, что 30 августа, после встречи Байдена и Зеленского, что-то для нас в контексте Северного потока сильно изменится. По одной простой причине. О гарантиях мы должны говорить в первую очередь с Германией. А потом уже с Соединенными Штатами, и потом уже с Россией. Потому что что хочет Германия? В декларации это же было видно. Вы с Россией садитесь и договариваетесь. Про транзит, какие-то еще вещи. И Россия постоянно говорит, мы готовы договариваться. Там же они назначают некого спецпредставителя в этом вопросе. Но Россия что говорит? Мы готовы обсуждать эти все вопросы в формате 1 на 1 с Украиной.
Вот давайте сядем и договоримся. Этот вариант для нас не подходит. Любые договоренности теперь могут быть исключительно в трехстороннем формате, где есть мы, где есть Россия и есть там Германия. Европа, ну, Германия, Европейский Союз плюс США, Германия плюс США, неважно. Но тут должно быть три стороны. Должен быть гарант, не Россия, не Украина, который вот эти все договоренности закрепит. Эксперты с энергетической безопасности говорят, что даже сейчас мы можем себе, ну, грубо говоря, выторговать неплохие условия после 2024 года. Например? Например, минимум там 30 или даже 40 миллиардов кубов газа, которые будут идти по территории Украины. Полная загруженность, это даже больше не к России, а, например, к Европе, загруженность наших хранилищ европейским газом и его использование. Не сможем мы так много качать с России, значит, будем этот газ гонять по нашей системе, чтобы она, ну, не развалилась, да, и обратно его отдавать. Но мы с этими предложениями должны выйти. Смотрите, сейчас климат очень, ну, плохо поддается какому-то прогнозированию. Да? Есть зимы мягкие, потом зимы очень холодные. Мы должны бить в том числе и на это. И говорить, что не берите только газ у России по Северному потоку. А если будет очень холодная зима? Через 2 года, ну там после 2024 года, а вы наплюете на нашу газотранспортную систему, мы ее разрежем на металл или там законсервируем, и вам не будет хватать газа, и вы его не сможете никак получить. А вообще сейчас в Европе насколько диверсифицированы поставки газа с различных стран? Вот сейчас, Катар? смотрите, вот сейчас как раз диверсификация она присутствует, потому что идет по Украине. Есть же Северный поток-1, Северный поток-2 и Северный поток-3, по сути. Ну, их так можно назвать условно. То есть оно уже минимум идет несколькими потоками. Для России просто что важно? Выкинуть Украину с этих вот моментов и диверсифицировать только по своим потокам. Мы должны объяснить, это же понимают прекрасно в Германии, что вы ничего не потеряете, а только выиграете, если часть этого газа будет и после 2024 года идти по территории Украины. Вопрос только в объемах. Мне кажется, что тот минимум, который для нас оптимальный, ну, про него можно говорить, но мы должны предложить, как мы это видим, что мы хотим. Понятно, надо требовать не 40 миллиардов кубометров, а 50, там, 60, понимая, что потом эта цифра как бы уменьшится. И потом уже выходить с общим каким-то мнением к Российской Федерации, говорить, что вот мы садимся и так решаем. При этом Украина, знаете, делает как бы даже услугу той же Европе, потому что мы в контексте их же энергетической безопасности. Вот почему эту карту не разыграть, да? Мы где-то закрываем глаза на гибридную войну, на реальную войну, на оккупированные, аннексированные территории, да? И говорим, что мы готовы вот отдельно это рассмотреть, отдельно это. Но мы даже этого не сделали. И я не понимаю, почему. Сидеть просто ждать, что, вот как, знаете, у Булгакова, ничего не просите у сильных мира сего, сами предложат и сами все дадут. Не работает это так в современном мире. Надо требовать. Мы же не маленькая страна. 40 там с чем-то миллионов населения. Одна из лучших армий в Европе, которая сдерживает, ну, мягко говоря, огромную страну там с ядерным потенциалом. Давайте мы не попросим, где-то потребуем, но, по крайней мере, тогда бы Зеленский мог выйти и сказать, ну, всем нам, что мы попытались, не получилось, но мы сделали все, что могли. А мы даже этого сейчас, к сожалению, сказать не можем. Я, кстати, эти вопросы задавал некоторым депутатам «Слуги народа», они молчат, у них нет ответа. Дякую вам дуже, пане Игорю. Я, к сожалению, вынуждена прощаться, потому что буквально через 30 секунд эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Корушкенджи дослар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Кырымда 83 жашына келіп, коронавирус хасталығындан журналистве белі алып барыжы Субия Налбантова кечінді. О 90-шы сенелері Кырымға қайтқанынан Devlet телеканалында балалар үшін ilk Кырым татар тілінде Мерабаныз балалар программасын азырла башлады. Телепередачалар үшін ООЗ Қоқлалар тікіп, оларны кадрда ойнатайды, фильмлеріні Кырым татар тілінде сеслендіреді. Балалар үшін озы шиыр ве масалларды язайды. Ойым балалар емде бұйықлерінің севгісіні қазанды. Уақыттаки несілге телевизор вастасынен ана тіліні ешіттіріп, огретмеге имканлар яратты. Күн қонайым дегенде, дамға мініп, мен ятам. Бұ тауық. Тауық доғры елдар. Мен 17 ел телевидениеда çalıştı. Biraz sonra Kırım ve Ukrayna'da nam kazanған medeniyet erbabı öz masallar жиынтығыны да бастырған еді. Бүгін Kırım татар халқы yazıcı, hoca, aktrisa, ерже, алыбарыжы olған Субия ханымны ғайып етті. Субия Налбантова 2012 сенесі оғлы Ақтем Сидаблаев театр телеканалы тарafından шығарылған қайтарма фильмінде мұйым роллерден біріні ижра еткен еді. Товарищ лейтенант, у нас еще 2 дома. Заткнись, у тебя мать есть? Бабушка, вы собрались? И это все? Здесь Бог, память и хлеб. Человеку этого достаточно, чтобы жить. У меня 5 внуков погибли на войне. 6-й внук сражается за нашу землю. Увидишь его, скажи ему, что он предатель. Ишгалжелер тарafından mahkum etілген Кырымлы сияси мабус Олег Приходько Владимирский централ апсханесіне yollanылған. Бұны оның адвокаты Назим Шейхмамбетов хабар етті. Майыс айындан башла бүгінге қадар Приходьконың сой-соплары мабус қайда тұтылғанны білмейді. Украина Юқары Шурасында инсан ақылары векилетлесі Людмила Денисова Рус омбудсменне Приходьконың бұлынған ері аққында малюматына бермек талабынен мұражат етмеге мечбур oldu. Назим Шейхмамбетовның малюматына көре Приходько Владимир шерінде белгіленген 5 жыллық жазасынан бірінші жылы тұтылacak. Мартның үшінде Русияның Женеве Арби махкемесі Сақ шері мемориеті бинасыны Львовтаки Рус консуллығыны патлатмаға азырлық көргені үшін Приходьконы 5 жылға mahkum етіп, оңа 110.000 рублей жүреме белгіледі. Кырым платформасы саммитінде Полония yüksek seviyede temsil edilecek. Bunu Polonia президенті канцеляриясының Devlet катибі халқара саясеті бойынша бюро yolbaşçısı Якуб Кумах Украина президенті офисі yolbaşçысының muavini Игорь Жовква ile video консультация кечірген вақыт хабар еткен. О Украинаның Кырымны işgalcilerden азат etme intiluvuna қол тұтқанын білдірген. Кырым платформасының саммиті августның 23-інде Киевде кечірілмелі. Евел Украина тыш ішлері назирі Дмитро Кулеба хабар еткен. Кенне көре 28 devlet ve халқара teşkilatlары саммитте iştirak eteceğini таздықлаған. Станом на зараз вже 28 держав і міжнародних організацій підтвердили участь в саміті Кримської платформи. Це буде безпрецедентний міжнародний захід в історії України. Ще ніколи така кількість держав не збиралася в Україні для проведення подібного заходу на рівні президентів, як я сказав, прем'єр-міністрів, голів парламентів, членів урядів. Цей результат вже дозволяє з упевненістю сказати, що нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму. Хоча ви не уявляєте, наскільки потужною і системною є протидія Росії. Вони працюють в кожній столиці, в кожній країні, переконуючи, відмовляючи держави брати участь в Кримській платформі. Işgalciler Ukrayna арбелері позицияларыны hücum etmege devam etті. Azaq denazı ялысында olған Широкино ve Водяное қасабаларында ve işgal etilgen Донец жеварында olған Украин позициялары бұйық майынлар ile hücum etilgen. Пески жеварында есе танкқа қаршы ракета комплекслері қоланылған. Адет üzere işgalciler çeşit kalibrlı granat atıcı tırtıbatlарынан de ateş açқан. Oğuz штабы дистанцион майынланов интылулары yapılғанны ve düşman istihbarat аппаратларыны uçurғанын да қайдеті. Крім того, на межі Луганської та Донецької областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. А в районі населеного пункту Південне ворог здійснював дистанційне мінування території мінами ПОМ-2.
На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню серед українських захисників немає. Байрактар пилотсыз учу жалетлері Қара деңізді девре желекеті башлады. Учу жалет Николаев жеварындаки Кульбакина Арби авиабазадан учып бірқач саат девамында 5 километрлік юксекліктен Қара деңіздің шималь-ғарби территориясындаки вазиетні контроль етті. Шымды деңіз акваториясы Украина ава құветлерінің 383-ші полкнан пилотсыз учу жалетлері тарафындан незарет етілмекте. Фақат біраздан олардан еріне Арби деңіз құветлер авиациясынан сақынан 10-шы бригада теркабіне кірген учу жалетлері қолланылacak. Июльнің ортасында Арби деңіз құветлерге Байрактар ТБ-2 учужы комплекслері қошылды. Учу жалет қанатларының ұзынлығы 12 метріні тешкіл етечек, ярым тоннадан зияде. 7 километр yüksекlikке көтеріле біле. Байрактар ТБ-2 истихбарат течкизатларынан ғайры танкларына yok etken ракеталар ве авиабомбаларына ташы біле. Арби деңіз құветлері бұл ұжым жалетіні женеби сыңырлар, қара ве азақ деңіз акваториясыны қоршаламақ үшін қолланacak. Украинаға қош келдіні сама бұғавларда. Бориспольде Украинаға кірмек үшін сыңыржыларға қабарны теклиф еткен русны тұттылар. Екі рус Украина пайтақтына Истанбул Киев рейсінен келді. Ама өз зияретінің мақсадыны таздықлап оламаған үшін оларны Украинаға ебермеділер. Олардан бірі Арби Хадимге $1000 хабар теклиф етті. Сыңыржы бұның видеосыны чеккен русны Украинаға еберіп тұлар. Я понимаю, это за вас и за вашего друга, да? Чтобы я пересмотрел решение. Да. Сколько здесь? 1000. Здесь $1000 за то, чтобы я вас пропустил через государственные границы и вашего друга. Вы же понимаете, что это незаконно? Что у нас могут быть из-за этого большие проблемы. Понимаете? Понимаю. То есть это уголовная ответственность. Если, не дай бог, это где-то выплывет, мы с вами понесем уголовную ответственность. А я этого очень не хочу. Думаю, не вам, не выгодно. Тогда welcome in Ukraine. Спасибо. И, соответственно... Руки на стол, телефон на стол. Полиция. Вы за то, что просили вас спустить на территорию Украины, вы на территорию Украины попадаете. То есть у вас сопровождение сотрудников полиции, да, вы попадаете на территорию Украины. Ақмежет мерkezінде Котек, Пушкин ве Горький соқақларының чатышмасында чеченлер ве Қырым сакинлері топланды. Шаатларының сөздеріне көре топланғанлар башланған Котекте бір-біріне қаршы пневматика пыштавы, пычақлар ве шишелер қолланған. Бір шаат тарафындан чекілген видеода ишгалжілер полиция ве Росгвардия хадимлері огынде қабыға олғаны көріне. Чеченлерден бірі Қырымлыны сақалына ұрып йықты, о есіні жойды. Русқовечілері ұжымжыны тұтмаға тырышқаны вақыт оның yoldaşları бұңа кедер етіп қаршылық көстермеге тырышты. О вақытта зарар көрген Қырымлы ессіз ятайды. Оңа жилі ярдым чағырдылар, Котекнің себеплері да белгіленмеді. Ой, и зачем это делаешь? Вот это, скажи, правильно было? Вы что творите, ребята? Стоять, видео есть, разошлись. Зачем он человека? Он человека же вырубил. Надо убирать руки! Уходим! Человека не трогайте. Я могу его Давай так обязательно. Я сказал, это свинья! брат, мы никуда не уходим, мы никуда не уходим. Ударили он, бутылка, тоже синяк.
Снимать надо было, когда они бутылкой. Ну я снял, как он его бороду. Когда этот в сторону смотрит, ему в бороду, это нечестно, ребят. Мы не только... Вы скорую вызвали уже? Украинада маскаларның межбури тақмасы рет етілмесі үшін мемлекет ялісінен чоқ ұса ашыланмалы. Более шартны баш санитарикім Игорь Кузин Украинская правда интернет-газетасына берген изатында қайдетті. Кузиннан сөздеріне көре карантин сыңырланмаларынан емшатылмасы үшін ковидке оғрамақ телекесі пек аз олмалы. Украина сағлық назирі Виктор Ляшконан сөздеріне көре клиник араштырмалар ведуния сағлық тешкіляты векілерінің фікіріне көре кереклі олса Украинада учи дозадан ибарет олған вакцинаны япмаға башлай білелер. Ляшко Pfizer вакцинасының ішлеп шығарыжысы да эффектив қоров үшін үшінші дозаның кереклігі бармы йоқмы түшінгенні қайдетті. Україна буде готова, і Україна розглядає можливість закупівлі і на 22 і на 23 роки 2 дози додаткової вакцини, оскільки ми точно не знаємо, наскільки довго буде тривати імунітет після проведеного щеплення. І ми готові закуповувати цю вакцину, і все в нас для цього готове. В разі, якщо буде прийнято рішення після проведення клінічних досліджень і після реєстрації регуляторами, в тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, що після повного комплексу, тобто 2 щеплення, які ми зробили зараз, потрібно буде 3-тє бустерне, і після цього не треба робити, тобто 3-я вакцина, ми вийдемо на 1 щеплення. Ишгал етілген Қырымда коронавирус тарқалмасы эксілмей эркун тахменен 500 инсанда чин вирусы белгілене. Хасталарынан сайысы артқаны үшін Ақияр хастаханелерінде оксиген етішмейдей шеернан сағлық департаментінің мудирі Виталий Денисов. Оқайдеткенне көре сонки айлары оксигенге мұқтач олған хасталарынан сайысы пек артқан. Бұне берабер Ақияр хастаханелер оксигеннен темен еткен шirketlерге 400 миллион рубле боржылы қалған. Индонезия сакинлері Джакарта шеернан мезарлығында өз сойсопларынан ведалаша. Бұнда коронавирус құрбанларына дефін етелер. Чаршымбе күні Индонезияда юқонч хасталықтан 1800 өлім қайдетілген. Салы күні ковид хасталығы ағырлашмасы нәтижесінде 2069 инсан вефат еткен. Индонезияда пандемия башлағанынан берлі бұл ең yüksek күнлік көстергіштір. Мухаммад 10 күн ішінде ковидтен күрешіп вефат еткен ағасынан ведалаша. Люди, особливо індонезійці, які не вірять в існування COVID-19, повинні бути обережнішими і більш пильними, оскільки пандемія реальна. Индонезия Асияда эпидемияның меркезі олды. Эркунмында онларжы бин коронавирус хастасы белгіленмекте. Июльнің 15-інде антирекорд 56 бин инсанда чин вирусы қайдетілген. Соңки күнлерде хасталарының сайысы эксілді. Бұл мұнасебет или акимиет карантин сыңырланмаларыны емшатты. 3 hafta қапалы олған күчік түканлар, база алыш-веріш меркезлері, қавихане ве ресторанларының яз суфралары кенеде чалышы башлады. Айны вақытта мемлекетте коронавирусның ilk вариантына көре да юқыншылылған дельта штамы тарқалы башланды. Ми повинні знати про поточну ситуацію, оскільки якщо заразимося, то зашкодимо і собі. Уряд також має більше турбуватися про людей, як в інших країнах, які краще справляються з COVID-19. Мұмен алғанда Индонезияда 3 миллион 200 бин инсан ковидке оқырады. Хасталық ағырлашмасы нәтижесінде 88 бин инсан вефат еткен. Мемлекетінің 270 миллион сакинден вакцинаның 2 дозасын алғанларының сайысы тек 7%-ға етті. Түркия акимиеті Анталиядан 75 километр месафеде ерлешкен Манавгат шеріне кечкен орман яңғынны таққық етмеге шандыра. Яңғын Түркияның женебінде. Атеш Манавгат шерінің мерkezіне еткені білдіріле. Сакинлеріні тақлие етелер. Вифат еткенлер аққанда малимат yok, ама 50-ге яқын инсан зарар көргені белі. Сподіваємося, що впораємося з цією пожежею без людських жертв. Вона охопила велику територію, і ми сподіваємося загасити її якомога швидше. Всі аспекти інциденту будуть розслідувані, і ми знайдемо всі види підтримки нашим громадянам, яким вона завдала шкоди.
Анталия вилаятынан мэрі білдіргенне көре янгын бірден 4 ерде башланған. Күчлі елве 40 дәрежелік сыжақ атешінен күрешіні қиынлаштыра. 4 районларынан сакенлері тақли етілген. Янгынның себебі аляда белледі кел. Атеш сондырылмесінде 400 янгыжы, 19 вертолет ве 108 янгын сондырыжы араба желп етілді. Мемурларының малыматына көре шымдылық янгын туристик ерлер үшін телекеледі кел. Ама күчлі тұтын себебінден регион бойы экскурсиялар лего етілген. Литванияны қорчылап қырымылы бағларына ұзмеділер. Литванияда үкімет себиесінде Литвания татарлары тарихы ве медениеті елына бағышланған тедбірлер башланды. Байрам қайды төлі қанда қарарны үкімет да 2019 сенесі қабыл еткен еді. 2017 сенесі Литвания татарлары Литванияда ерлешкенлерінің 620 еллығына қайдетті. Бұл сенесі татарлар Гедеминас Киназы елі иттифағдашлық аңлашмасы имзалағанына 700 ел тола. Бұл қырымдан шыққан татарлардар. Шымды оларынан сайысы 3000 живарындадыр. Анда Литванияда Тракай шерінде Қырым ханлығына құрған Хаджы Герайда доған еді. Литвания татарлары бір жеңкте исенларда иштирак етіп Литванияның мұстақылlik ве азатлығы үшін күрешіп, Литвания тарихында өз изіні қалдырды. Шымды есе бұл жемиет өз яшайшыны Литвания девлеті еле бағлай. Меджлис рейсі Рифа Чубаров тедбірге бармаса да видео хайырлавына язып йоллады. Литовські татари прославили свою країну плеядою відомих дипломатів і воєначальників. Литовські татари, які втілилися в єдину спільноту з литовським народом, ніколи не поривали своїх духовних зв'язків з Кримом, звідки їх предки виступили на допомогу Литві в захисті від зовнішніх ворогів. Цей зв'язок отримав потужні імпульси і нові можливості у зв'язку з розпадом СРСР і поверненням кримсько-татарського народу на свою батьківщину Крим. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире «Прайм» на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и встречаемся с самыми, на наш взгляд, интересными людьми. И особенно приятно, когда в этой студии, ну, так часто довольно бывает, но все-таки этого человека еще тут не было, находятся наши земляки, беженцы, или как называют, вынужденные переселенцы из Крыма. Одна из них, из самых активных таких людей, это Наталья Лютикова. Она у меня сегодня в гостях. Ассаляму алейкум. Привет. Ну, давай сразу начнем с Крыма. И, собственно говоря, будем говорить про Крым, потому что сколько лет ты уже не дома? Ну, 8-й год, получается, будет 8 лет уже вот этим летом. 8 лет? Так. І ні разу ти не возвращалась? Одного разу, через рік після того, як ми виїхали з Криму, ми поїхали до мами на день народження. Але недовго там пробули. Мені ФСБ вручили попередження о 2-й ночі про те, що що вони хочуть зі мною поговорити прямо в цей час. 2 часа ночі? Так. Оскільки це було тільки початок, коли починали так затримувати більш-менш активно, скажімо так, а там працювали колишні наші там знайомі і так далі, то... Хто були СБУшниками, став ФСБ? Так. І у мене завжди був нормальний авторитет на півострові, я все ж таки там людина була відома. І дали 2 години покинути територію Кримського півострова, і ми з 3 дітьми за ці 2 години втікали. Причому тоді моя середня дитина, донька, їй було 11, сказала цю фразу, яка мене тоді так дуже сильно запам'яталася, про те, що і тепер я розумію, що відчували кримські татари в 44-му році. Да, очень похоже. Угу. И ночь, и 2 часа на сборы, даже меньше давали. Это еще у них считается гуманизмом. Так.
Це було пов'язано з тим, що я на той момент вже займалася активно волонтерською діяльністю, допомагала пораненим в шпиталі, а також ми допомагали по мірі можливості батальйону Крим тоді, ІСА АКФ, коли і командував їм. І це була публічна інформація, і просто якісь добрі люди написали донесення на мене. А предупредили частным порядком какие-то знакомые, просто что ты бежала, да? Ну так, які працювали в ФСБ на той момент. Ага, то есть предатели, но все-таки они тебя предупредили. Грех на душу, решили такое не врать. Иначе ты сейчас сидела бы. Так. Ты абсолютно уверена в этом? Я в этом уверена, тому що ми після того вже перевіряли неодноразово через різні джерела, що там по мені. Ну, по мені вже 4 статті. Тому мені не можна їздити в Крим. То есть це така серйозна така терористка, да, екстремістка? Слухай, там була така смішна ситуація насправді, ну, якщо це можна взагалі про цього сміятися. Ми коли приїхали в той період в Крим, поїхали відвідати старих друзів в Севастополь. І я каву пила з подругою на Хімовській площі. І от один з епізодів, який у них був записаний в цій справі, я бачила, мені показали цю справу, це перевірити мене на предмет, ну, типу, що я закладала в той момент вибуховий пристрій на Хімовській площі. Ну, знаешь, после того, как десятки крымских татар, уже больше сотни, намного больше сотни, посажены без всякой пули, без всякого кусочка пороха, посажены как террористы, просто так, потому что захотел сделать что-то. Ничего удивительного нет, и ты бы спокойно відправився по етапу. Так, я це дуже добре розумію, і дійсно кожне затримання кримських татар, інших людей в Криму, для мене це просто реально, ну, як особистий біль, і от усвідомлення того, що там майже 300 дітей зараз без батьків, мені як матері просто це, ну, от неможливо з цим жити спокійно, ну, це реально великий біль, і хочеться щось робити, і звісно, що мені, ну, просто дуже страшно і боляче дивитися, що фактично та нічого не робиться такого реально ефективного. Обмін заторможен вже 2 роки. Не обмін не робиться, не заяв достатньо не лунає. Ну, вони завжди такі формалізовані заяви там від представників держави нашої, від якихось наших там партнерів. Так, про це говорять, але це вже такою майже буденністю стало. Нема нічого такого, щоб цей процес, ну, щоб закручувати, грубо кажучи, Росії ну, за ці ты не видишь усиления санкций, не видишь, все как бы таком ровненько идет, как будто ничего не происходит. Так. А уже действительно более 300 детей, при живых отцах их не видят. И, знаешь, это все познается в сравнении. Вот, с одной стороны, мы не можем поехать в Крым, там, увидеть там, родственников, могилы наших, посетить там, наших предков и так далее. Но, а с другой стороны, думаешь, тебе, черт, еще повезло, потому что есть люди, которых отцы, мужья, братья уехали в русскую тюрьму куда-то, черт знает, как они мечтали там оказаться в Сибирь какой-нибудь, или куда-то уехали на 19 лет, на 14 лет. И действительно, как ты говоришь, а что делать? Вот, давай немножко вернемся. Я все-таки хочу, чтобы эта программа была в какой-то степени твоим личным портретом, чтобы тебя больше знали вообще в целом в Украине, так как ты давно уже живешь, ты под Киевом живешь, да? Так. Вот, и начнем с того, чем ты занималась в Крыму, и чем ты занимаешься сейчас, вот с 8-й год уже оккупации и войны. Ну, в Криму я працювала банкіром. Я 20 років відпрацювала в Укрсоцбанку. Фактично з 18 років. Звичайна кар'єра банкірська була. Останні 7 років до окупації я фактично займала топ-посади. Тобто життя вдалося? Ну, все було нормально, да. Я не планувала нікуди виїжджати, я нормально заробляла, ну, тобто все було хорошо. Мала 3 дітей, вже народила на той момент. І, власне, коли почалася окупація, я була в декретній відпустці з меншою дитиною і не планувала вже до банкірства повертатися. Я вважала, що себе реалізувала і хотіла викладати, насправді, фінансові дисципліни. Мені завжди це дуже подобалося, але, ну, так от, коли все це сталося, ну, ще почався Майдан, я вже розуміла, що це будуть якісь дуже страшні зміни. Коли я була 26 лютого під Верховною Радою Криму, я розуміла, що відбувається, що там було, ну, тобто своїми очами бачила. І, по-моєму, того ж дня я сказала чоловіку, що буде заходити Росія і ми будемо уїжджати, будемо їхати. Хоча ми ніколи цього раніше не планували. Чому? Тому що неможливо було усвідомити, прийняти і допустити, щоб мої діти
які до цього були українцями, жили і знали Крим таким, яким вони його знали. Я розуміла, що з 1 вересня їх будуть вчити, що вони росіяни. Хоча, звісно, була надія, що зможе відбитися там Україна. Ну, ми знаємо, чим це закінчилось. Коли я виїхала, перші 2 роки я займалась, я одразу пішла в шпиталь військовий. Ми фінансово намагались допомагати. Ми оселилися під Києвом в селі Гора. Це біля Борисполя, дуже близько. Намагалися фінансово, ті, які у нас були можливості, все, що від сімейного бюджету залишалося, віддавати на допомогу армії та пораненим. Тоді ще Притула Сергій вже був активно займався, я пам'ятаю, я до нього возила на Новий канал тоді якісь допомоги. І майже одразу потрапила в шпиталь, і фактично 2-2,5 роки я провела в відділенні гнійної хірургії Київського військового шпиталя, допомагаючи, доглядаючи і, скажімо так, була волонтером для наших хлопців. Детьми, расскажи. Получається, що старші вчилися, менші тоді було тільки 2 роки. Няню знайшли, була няня, вранці залишилась няня, я поїхала, наробила млинців, все як треба, і поїхала. Ти знаєш, мій чоловік, він інвалід війни, але тої, абхазької ще. І коли ми вже почали зустрічатися, тобто він вже був після поранення, і він мені завжди говорив, що найбільше в шпиталях, тоді в госпіталі, йому не вистачало саме спілкування. Тобто ти відданий сам собі. Він каже, лікарі – це добре, але розуміння того, що є інший світ, є і життя продовжується. Цього не вистачало. Я коли ходжу до шпиталю к друзям, ветеранам. І я з цією місією спочатку ходила, поки була потреба в активному волонтерстві, я цьому віддавалася. Пізніше стало зрозуміло, що вже і держава більш-менш на рельси стала відновлюватися в плані військової медицини. І у мене був такий вже, якщо можна сказати, передоз. Тобто дуже багато було хлопців, якими я опікувалася, і у мене вже моральних сил. Це важко, це все одно важко. Їх всіх вже там когось виписували, хтось продовжував реабілітацію. Ми продовжували спілкуватися з багатьма, продовжуємо зараз спілкуватися, підтримувати відносини з їх сім'ями, з їх волі. Але стало зрозуміло, що треба вже рухатись далі. І ми з моїми подругами по волонтерству заснували бренд жіночого одягу, в який я ввійшла просто як інвестор, тому що я все ж таки банкір, мені більш такі великі масштаби бізнесу. Вибач, я дуже соромно, але я не знав про це. Не знав цього? Ні. Да, ми показали хоч раз би, що ви ще виробляєте. Створили жіночий одяг. Жіночий одяг, ЗЛО духмяно-майстерні одяг, дівчата ним займаються. Я теж підтримую по мірі можливості, але я б тоді занурилася більше в громадську діяльність. В тому селі, де я живу, у нас така дуже потужна громадськість виявилася. Намагалася там контролювати місцеву владу і так далі, але постійно я і долучалася до різних акцій, пов'язаних з Кримом. Але це був такий період, можливо, розгубленості і пошуку себе, бо я думала, що вже повернуся, що вже має закінчитися війна, має перемога настати. Але стало зрозуміло, що це все надовго. А я хто? Не знаю хто. І це теж був такий довгий період самоусвідомлення. І в якийсь певний момент я зрозуміла, що я хочу робити все, що завгодно для Криму. І тоді минулого року ми з Ісмаїлом Рамазановим організовували автопробіг на День депортації, автопробіг пам'яті. Тому що мені хотілося робити щось, що буде нагадувати про Крим, щось, що буде тримати цю тему в топі. Тому будь-які там заходи, акції чи якісь все, що робиться на користь цієї цілі, все, що говорить про Крим. Тому коли мене запросили з АТР, безумовно, я прийшла, тому що коли ми говоримо про Крим, тим більше є можливість, щоб нас почули наші земляки, а АТР дивляться в Криму найбільше. Всі мої друзі дивляться в Криму АТР. Звісно, що я не могла не прийти, щоб показати, що для нас це важливо, що ми не опустимо руки і будемо цим займатися. Зараз я
координую проєкт, який називається «Окупація очима підлітків», який почався з звичайного шкільного проєкту в школі моїй доньці. Його придумав вчитель як шкільний маленький проєкт. Але коли я на своїй сторінці написала і попросила відгукнутися молодь з Криму, які були підлітками в 2014 році, стикнулися з окупацією, будучи там, коли їм було 11, 12, 14 років, розказати свої історії, то цей проєкт став всеукраїнським, тому що мені написало дуже багато людей, більше 50 заявок, і це і Крим, і Донбас, і Луганщина. То у людей болить. Болить, дуже болить. Навіть дітей, які там, ну, може, тоді не розуміли до кінця. Вони не розуміли, але у них були, це ж підлітки, у них гормони, у них непорозуміння з батьками, ну, звичайна історія для підлітків. І тут щось стається, що вириває їх з їх звичного кола. І інколи їм це зрозуміло, інколи їм це було незрозуміло. І тепер їм по 20-22 роки. І от ми з цими молодими людьми зустрічаємося і записуємо їх історії. Скажи, будь ласка, вони інші за звичайних українських дітей? І чим відрізняються? Так, вони переважно інші. Вони відрізняються дуже гострим самоусвідомленням себе українцями. Цікавість цього проєкту в тому, що питання задаю не я. Питання задають підлітки, яким сьогодні 15. Київські підлітки. Оцим нашим героям. Тобто історії розповідає молодь, які по 20. Але питання їм задають і записують ці інтерв'ю діти, яким сьогодні 15. Тобто сьогоднішні підлітки намагаються розібратися і задають свої, те, що їм болить, питання для їх віку, про те, а що ж відбувалося, як ти бачив цю окупацію своїми очима. І це дуже цікавий вийшов такий досвід, тому що оці, які 15-річні підлітки, зараз теж нас там запрошують там і на радіо, де ми розповідаємо про свій проєкт, і для них результатом цього проєкту стало дуже гостре відчуття власної ідентифікації саме громадянином України. І вони про це самі говорять, тобто я їх навіть не підштовхую до цього, тому що оця втрата, насильницька втрата своєї батьківщини малої, це, мабуть, такий досвід, який чітко окреслює вже твої контури, хто ти. Ну, понятно. То есть, когда потеря происходит у человека, даже у ребенка, да, он острее чувствует, и, наверное, и твоим детям дико там слышать какие-нибудь там, типа там вот полуватные дети, которые говорят, нам все равно, там, маме, папе все равно, там, мы в Россию ездим или что-то, наверное, твои дети, их это бьет, как-то больно это все смотреть, кому-то все равно. А ты часто сталкивалась с равнодушием? Вот с чем ты чаще сталкивалась в Киеве, на материковой Украине? В том смысле, что ты житель Крыма, беженец из Крыма, которых называют вынужденными переселенцами. Вот больше сочувствия, понимания или больше непонимания и равнодушия? Більше підтримки, однозначно, я більше підтримки. Думаю, однозначно. Байдужість буває не байдужість, буває несприйняття на побутовому рівні. Оце, знаєш, було в ці передвиборчий період, коли ти там громадський активіст, чого ти висовуєшся, типа їдь в свій Крим. Це дуже рідко буває. Але буквально на минулому тижні, от День Києва був, я їхала в вишиванці, їду за кермом, і мене зупинили, така цікава історія, дуже зупинили поліцейські, тому що у мене червоні номери. У мене поміняли машину і ще не повісили номери. Чому? Бо я зареєстрована в Криму, і у мене мають бути кримські номери. А це не так просто вписатися в 10 днів. І ми чекаємо там з Херсона, вже от завтра їдемо ставити кримські номери. А мене переконували, постав собі київські. Я кажу, ні, це принципово, вони мають бути кримські. Оце ж мене зупиняють поліцейські, кажуть, чого у вас номери-то червоні. Я пояснюю, кажу, що от нас запросили, ми поїдемо, поставимо кримські, але це не моя провина. У держави не організований процес. Хоча я, як зареєстрована, громадянка України зареєстрована в Криму, за законом маю мати. І тому що Крим – це Україна. І мені говорить молодий поліцейський, а мені все одно, Україна це чи ні. Знаєш, може ти пам'ятаєш його номер чи що? Чи щось про я нього? Записала це на відео. Я хочу, щоб ти цілеспрямовано відправила це, наприклад, Заряну Шкіряку. Я
просто впевнений, що він цього терпіти не стала не буде. цього оприлюднювати з одної причини. У нас була довга розмова, він довів мене фактично до істерики, бо він наполягав на своєму, що він не зобов'язаний, він вне політики, він не зобов'язаний мені говорити, що таке Крим. Довго була розмова, врешті-решт його напарник просто реально виявилася людина нормальна. Того молода людина це підійшла, і він мені сказав, згідно статті Конституції України, Крим є неподільна, ну, тобто він це сказав і так недовольно відійшов. І я сказала, я не буду це викладати на загал, саме це відео, хоча там є його ім'я і прізвище, я його, ну, якби вимагала від нього, щоб він мені представився і так далі. Але я думаю, що, ну, я відчуваю, через те, що я це пообіцяла, внутрішньо я все одно відчуваю таке внутрішнє незаспокоєння. Такі люди не можуть працювати в національній поліції. Так не має бути, і треба, щоб за своїм особистим складом все ж таки керівництво провело роботу. Так не може бути. Я впевнений, що якщо це відео навіть не публічно побачить, я обіцяю, просто сам перешлю, наприклад, Крищенка Андрій, там, замкерівника національної поліції, то висновки будуть зроблені. Я просто обіцяю допомогти, якщо що, просто ну, тобто, така байдужість, вона мене довела до істерики. От реально, я не вмію плакати, для мене дуже складно вивести мене за межі. Я відплакала все в 14-му під час Майдану. І після того мені це проблема. Але от ця історія мене дуже сильно прям... Ну, давай скажем нашим зрителям, тем более находящимся в оккупации, что на самом деле отношение и к крымским татарам, и к другим вынужденным переселенцам из Крыма в целом хорошее. Хорошее. И в целом я не видел никаких проблем ни в каких организациях. Все идут навстречу, никто не вымогает денег. Только узнают, что это крымский татарин, тут же сменяются в лице и говорят, чем еще помочь. Ну, то есть это совсем другое. Всі наші діти, учасники проєкту, всі наші герої, ми вже більше 30 записали історій, всі вони говорять про те, що коли вони вирішували виїхати, їх лякали там. Лякали і бандерівцями, і то з тобою, і це, і всі ці історії про мальчика в трусиках. І всіх їх був шок, коли вони приїжджали, їх дуже класно приймали. Особливо діти, особливо молодь. Ну, в принципі, всі його добре сприймали. Тобто поодинокі бувають випадки якогось там хейту чи щось. Але це от дійсно якийсь такий особистісний фактор тої людини, яка це собі дозволяє. Глобально дуже хорошо нас приймають, це правда. Скажи, пожалуйста, кто твои друзья, оставшиеся в Крыму? Почему они остались? Почему они не переезжают? Вот, и как ты с ними контакты поддерживаешь? У мене майже не залишилося друзів в Криму з тих, з ким я спілкувалася до 14 років. Однокласників там? Ні, однокласників взагалі не залишилось, вони всі ватні виявилися. Ну, мої колишні колеги, теж мені складно з ними підтримувати відносини, ну, бо вони це все по банку, прийняли. Да, по банку, да. Хоча через мене тисячі людей за роки моєї роботи пройшли. Є, з якими ми не дуже часто можемо переписуватися, це ті, які чекають повернення України, їх не так багато, на жаль. І для мене це була найбільша дивина. Як ми жили і працювали в одних умовах, дивилися одне і те ж саме інтернет, телебачення, новини, говорили про одне і те саме. Під один гімн ставали. Так, і як так сталося, що от у мене така позиція, а у людей, які теж мають там по 2 освіти, і вони чомусь, для мене це дивина. Тут нічого не вирішує, я знаю там людей, навіть з французькою освітою, але ватний. На сьогодні мої друзі в Криму – це переважно мої нові друзі, з якими я познайомилася після виїзду через свою позицію. Ми вже, і вони сюди виїжджають, тут ми вже зустрічалися, роздружилися. Ну, тобто, от, я набуті вже після окупації, коли вже чітко окреслена моя позиція, і ми з ними співпадаємо. Мені дуже складно, майже неможливо спілкуватися з людьми іншої позиції. Я не можу пробачити, тому що я це сприймаю як сприяння цим. Тут ці 13, я цьому поліцейському говорила, ці 13 тисяч, ти розумієш, що через таких, як ти, загиблих на Сході? Ти розумієш, що ці кримські татари, які сидять зараз в тюрмах, яких катують, і діти, які залишилися без батьків, що це сприяли їм такі люди, яка різниця? І мені дуже складно, я не можу це пробачити, не можу. Ты, наверное, знаешь крымское сообщество здесь, в Киеве. Ну, так. Оно разное тоже. Так. И попадались ли тебе люди, которые, ну, скажем так, выехали оттуда,
но совершенно не прикладывать никаких усилий. И, в общем, жизнь удалась. Это как, то есть для кого-то оккупация стала горем, да, там, ну, переломанной жизнью и так далее. Для кого-то каким-то, может быть, да, карьерным и финансовым даже каким-то скачком. Ну, то есть когда бы еще человек перебрался в столицу. А тут так получилось. И есть такие люди, которые, ну, равнодушно или, скажем так, ну, цинично делают карьеру, в том числе и на оккупации. Ну, Лиза Богуцкая. Я, честно говоря, про нее не думал. Я вообще не хочу о ней говорить. Это, ну, наиболее, скажем, ну, лицемерная історія з всіх, які я знаю. Ну, серед людей мого, ну, кола спілкування, щось мені так в голову, переважно, ну, всі, кого я знаю, їм всім болить. Всі хочуть, щоб Україна повернулася. А кого більше у твоєму оточенні? Кремли чи україномовних, чи російськомовних? Я думаю, однаково. Я думаю, однаково. И украинцы, и Кремля. Мне очень сложно оценить количество людей, выехавших из Крыма. Но, тем более я там и не жил. Я знаю только того, кого я лично знаю. А ты можешь оценить, вот видно в Киеве, насколько много здесь стало, насколько больше людей из Крыма? Ну, ти розумієш, це складно аналізувати, тому що так чи інакше все одно ми ж притягуємося через якісь спільні події, і через, ну, тобто моя позиція, вона активна, і я буваю. І звісно, що через це я знайомлюся з людьми активними. Я думаю, ну, от якщо зареєстровано десь там 30-40 тисяч, то з них, я думаю, тільки половина проживає тут. Все решта, я думаю, все ж таки люди з довідкою переселенця, які, ну, їздять в Крим і сюди приїжджають, і живуть і там на 2 доми, але або залишаються в Криму. Мені здається, що, ну, десь 15-20 тисяч – це реально ті, хто виїхав з Криму. В Києві? А, ні, не в Києві, це все загалом по Україні. Ну, Думаєш, більше? Я не знаю, мені складно сказати. Я можу сказати тільки через те, що ті, хто там залишилися, це для мене люди-герої реально. Тому що жити в тому режимі, і от для мене кримські татари – це взагалі історія, от це просто суцільний біль. Тому що усвідомити, ну, розуміти те, як 60 років прагнути повернення, це, знаєш, з молоком матері буквально передавати це своїм дітям, прагнення повернутися на батьківщину, повернутися з таким, ну, з такою важкою працею відбудувати якесь нове життя і знову мати цей, ну, знову це, ну, тоді взагалі вибору не було в 44-му році. А тепер у тебе є вибір, да? Або ти залишаєшся, живеш от під цим катом, або ти виїжджаєш і знову горюєш за своєю батьківщиною. Це ж страшно. Это же страшно все. Страшно, что детям приходится страшно, ходить в эти школы страшно, жуткие да. с Путиным, с портретом. Страшно, когда там девочка в детском саду говорит, я не буду учить это стихотворение про Россию, а потом ее отца вызывают в ФСБ, потому что воспитательница доложила начальнице детского сада, начальница детского сада в спецслужбу. Ты понимаешь, люди живут. Страшно, когда люди приезжают из Крыма и говорят тут шепотом. Вот когда только приезжают, я говорю, что ты шепотом ты говоришь? Так на Андреевском спуске где-нибудь. Так раз человек стрепенулся, говорит, ой, да, мы же в свободной Украине. Понимаешь, це это входит уже... Це дуже страшно. Я не уявляю, що доводиться цим сім'ям і кримських татар, і українців, які залишилися, але, ну, вони сподіваються на деокупацію. Ну, уезжать всем тоже нельзя. Вот это молчаливое даже сопротивление, просто наше наличие там. То есть их цель была бы достигнута, если все уехали. Понимаешь? Они бы сказали, ну, вот все, кто хотел уехать в Украину, все уехали, а вот тут остались только наши, вот все, Крым, Росія. Я про це і говорю. І тому от, таким, як ми, да, от я себе вважаю, виходить, що я більш, ну, якби злякалася, да, тобто інстинкт самозбереження спрацював. Да, я виїхала, бо я, ну, розуміла. Але раз ми виїхали, наш голос має бути їх голосом. Конечно, конечно. Мы должны за них это делать все. Ми маємо постійно цю тему піднімати і не давати їх Я никогда не обвиняю людей, которые там остались, если они не сотрудничают с коллаборантами, да? Не являются коллаборантами. Так. Потому что это тоже мечта русская. Такая гибридная политика. Вот в такие клещи зажать наш народ и тех украинцев, для которых Украина — это не пустой звук. А скажи, пожалуйста, я не услышал из твоих уст слова «крымчанка». Ты не любишь это слово?
Я не люблю это сразу. Я могу объяснить, Знаєш, почему. Мабуть, я його перестала говорити десь я заметила, декілька років 2-3 назад, саме через те, що воно мені якесь русічне таке. Да, оно прям вот оно какой-то, знаешь, тамбовчанкой как-то Мене навіть якось поправили, я назвала, якісь дописи писала в Фейсбуці, назвала кримці, да, там, типу, я не знала, як узагальнити от всіх, хто з Криму виїхав. Ці переселенці, ці біженці, ми кримці, да. Мене поправили, типу, ні, кримцями можна називати кримських татар. Ну, формально так. Да, я це зрозуміла, до речі, у нас є сімейна легенда, що є у нас в роду кримська татарка, прапрабабця має, навіть є її фотографія, збереглася кінця 19-го. Гуля її звали. Я не знаю, яке є повне ім'я, насправді документів немає. Є фотографія, і це сімейна історія, там кохання там дуже великого. Хоч подивився би. Вона в Бахчисараї, у тітці, в мене нема доступу до нього. Але моя бабуня, вона останні роки життя дуже довго працювала в Ханському палаці. Тому гідом, екскурсоводом. І тому моє дитинство великою мірою пройшло в Ханському палаці. А її кращу подругу звали Айше. Їй дивом вдалося в 70-ті роки виїхати з Узбекистану і все ж таки поселитися в Бахчисараї. Це диво. І я знала історію, виходить, правдиво. І я бачила на складах Ханського те, що не можна було виставляти в радянські часи, ті експозиції, приховані побуту кримських татар, там ще періоду Кримського ханства. Їх забороняли виставляти? Так, їх забороняли. Тоді ж ліжко Катерини стояло. І я це все пам'ятаю як дитина. Я завжди ходила з бабушкою. Тобто ми ходили з бабусею, і Кале і Ханський – це моє дитинство. Это значит, что они как раз после оккупации первое, что там сделали, по-моему, это поставили кровать Екатерины. Вот это самый жуткий. Снова поставили? Да, сейчас уже не знаю, но там была выставка, посвященная ей и ее любовникам. Ну, то есть это просто жуткий трэш. Это превратить столицу европейского государства, Ханский дворец, руководители этого государства, превратить в музей спальни, прости меня, Господи. Ну, это вот в этом вся их ментальность, да? Но еще хотел, знаешь, что спросить. Да, надо все-таки придумать что-нибудь для Крыма, потому что крымчане, это вот действительно, знаешь, для меня крымчанин, вот я же туда тоже постоянно не жил, но все время приезжал. Вот эти хамовитые люди, в основном, которые живут в чужих домах, которые косо смотрят на татар, которые ругаются постоянно. Это вообще худший сорт, наверное, людей, которых я встречал в жизни, хотя сам вырос в Тамбове, там тоже, в общем, такие достаточно жесткие отношения. Но мне кажется, крымчане вот эти были хуже всех, потому что, вспомню их, когда, собственно, переселяли, 44-й год, и переселяли из южных областей России в разгар, так сказать, можно сказать, посевной кампании. Ну и кого отправят? Самого плохого комбайнера, самого плохого тракториста, кто надоел этому председателю уже вот здесь, вот просто, в условиях войны тем более. Тут определенный, конечно, сорт людей. А у вас давно семья в Крыму живет? Якраз мого тата, діда, виходить, в 54-му році. Татові було 2 роки. Це теж така історія, майже те, що ти розказав, але трохи з іншим нахилом. Я не вірю, що у тебе родственники були такі. Дід тата мого, тобто мій прадід, він був професором фізики, він викладав колись в Санкт-Петербурзі, але під час війни Другої світової вони були в окупації, і вони залишилися в Новочеркаську. Тоді, на той момент. Ростовська область, по-моєму. Так. І вони жили в якихось бараках страшних, їм не було куди повертатися, і тоді Крим вже ніяк не могли підняти після депортації дуже довго, тобто десятиліття нічого не виходить. Да. І діда тоді запросили в Бахчисараї піднімати школу, директором школи, і давали житло. І вони приїхали в 54-му році, і їх оселили в покинуті будинку кримських татар на декілька років. І вони розповідали, що вже минуло 10 років, як виселили кримських татар, але наскільки там все було продумано, побудовано, це мені вже тато розповідав, що там оці холодна кімната, щоб зберігати продукти, це ж які часи, як сад був грамотно посаджений. І декілька років вони жили, і для мене це, сімейна історія, вона така, яка є, і
можливо, це теж якийсь такий мій, ну, я не хочу говорити тягар, да? Це ця історія, але ми ж можемо різні висновки. І це мені дає, ну, от, якусь відповідальність. Человек да, может попасть в любую историю, абсолютно в любую. Вопрос в том, как он в ней себя поведет и какие действительно он выводы сделает. К сожалению, большинство людей, которые оказались в чужих домах, они хозяев этих домов априори воспринимали как врага, которого в идеале бы не было. Сколько раз мы слышали, уезжайте в свой Узбекистан, всех бы вас тут передавить там тракторами и так далее, и так далее. Что просто когда хозяин перед тобой, это вот ты могла рефлексировать, а другие просто говорили, уберите их с глаз, вы тут не пам'ятаю было. все, що говорили, коли поверталися кримські татари. Помнишь, це да, ж все звичайно, это же я все ужас, це это пам'ятаю, я был жила в расизм цьому настоящий, суспільстві. расизм настоящий, апартеид. Що вони вас заріжуть тільки гострим ножем, не треба з ними дружити. Ну, мені таке говорили фактично. Якісь там люди. А ти дружила сразу з кримським татарами? Да, ну я пам'ятаю навіть першого хлопчика, як звали, хто до нас в клас прийшов, я в 8 класі вчилася, Рустем Карасанов, я от пам'ятаю його. Та, ну, якби, ну, у мене, мабуть, от через бабусю, да, була ця історія. Хоча я розумію, що незнання історії, оце викорінення, те, що Росія робить, да, те, що Москва продовжує робити. Тобто люди якби знали, да, можливо, більше була частка таких, як я, які відносилися до цього як до історичної справедливості. Була така, що... Да, але люди не знали, і ти не можеш їм достукатися. Хто тобі повірить? Да? А ты знаешь, что даже вот в 2000-е годы уже Украина, казалось бы, безвозвратно независимая страна, да? Центральные телеканалы киевские и даже некоторые журналисты, которых я знаю, но они не понимали тогда ничего, мы потом разговаривали, они делали сюжеты про страшных крымских татар, которые захватывают земли, которые нарушают законы, которые перекрывают дороги, как будто они от праздности там этим занимаются, да. И было с той точки зрения, что вот они плохие преступники, плохие, а не с той точки зрения, что эти люди попали в такую ситуацию, когда им надо помочь. Знаєш, я думаю, дуже сильно у нас тоді от ми схибили, коли обрали Кравчука, а не Чорновола. Ну, всі говорять, що це було нереально. Я тільки сьогодні про це думав. Все було б по-другому. Це було, ну, він був великий друг кримських татар, це щиро, правда, і я розумію, що абсолютно інша була би тактика і стратегія. Ничего бы не было, и Крым русским не ушел бы сейчас. Однозначно, не было бы цих угод с Черноморским флотом. То есть, смотри, я недавно вспоминал, вот это можно бесконечно смотреть, его выступление в Верховной Раде в 93-й, что ли? 93-й рік це був, да, де він про Крим говорить. Вот, где он говорит про Крым, да, и ты понимаешь, что вот, как он, если бы просто было так, как он сказал, крымско-татарская автономия, ставку делаем на крымский народ, не на Россию, флот убрать, ну и все остальные из этого вытекающие последствия. Тогда это можно было сделать, тогда бы Россия войну не начала. Понимаешь, она была к этому не готова. А потом уже у них было все утрачено. Вместо этого создали автономную русскую республику. Крымских татар, значит, везде задвигали, где только могли. И в армии, и в полиции, и в прокуратуре, и во власти, и везде. Русские братья и так далее. Потом эти договоры про флот. Ну вот он и флот. Да, да, я думаю, тоді ми дуже сильно, Україна, ну, не зріла була, не готова. Пропаганда, Москва ж не зупинялася. Вона ж і ці 8 років не зупиняється. Ми ж думаємо, що ж нам так важко це? Ну, тому що, окрім внутрішніх політичних нюансів, да, дуже велика з Москви, ну, і багато грошей виділяється. Я горжусь, конечно, тем, что крымские татары, ну, наверное, процентов примерно 100 проголосовали за Черновола тогда. Да. Потому что он был нам известен, он был другом Мустафы Агаджемилева, ну, диссидентом таким, настоящим человеком. Это, конечно, вот говорят, роль личности в истории, она огромная. Если бы плодом какого-нибудь тогда консенсуса стало его президентство, все было бы по-другому. Но, наверное, иначе быть не могло, потому что действительно не готово было общество воспринимать не крымских татар как часть Украины, как коренной народ Украины, и не готово было воспринимать русских как угрозу. Тогда же все дружили, ну как, Советский Союз развалился, вот все прекрасно, ничего не повторится уже, все хорошо. І от тобі, пожалуйста. Ну да, це дійсно роки втрачених можливостей. Це найбільше не люблю втрачені можливості. Ну, бо я розумію, що ми просто забираємо у своїх дітей. Нет, знаешь, есть один в Вселенной невосполнимый ресурс – это время. Да. Все остальное можно переделать, перестроить, купить, продать и так далее, но время ты не купишь и не продашь. Я знаю, що Крим все одно повернеться. І от, ну, от я зараз згадала, нещодавно дивилася інтерв'ю з одним військовим.
правого сектора з Дмитром Коцюбайло. І його питають, от ти 8-й рік воюєш, чому ти продовжуєш це робити? Він каже, ну, я не можу сидіти вдома і залишати своїм дітям можливість воювати за мене. І от я розумію про те, що Крим, він все одно повернеться. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Кримські татари будуть мати свою автономію. Я в цьому переконана. Але якщо сидіти, нічого не робити, це відбудеться невідомо коли. Але якщо продовжувати за це боротися, піднімати тему Крима, то, можливо, буде шанс, що мої діти це побачать. Може, я побачу. Знаешь, самый дурацкий вопрос, который я иногда слушаю, сколько нам ждать возвращения Крыма? Я говорю, ждать сколько угодно можно. Вот ждать вы можете сколько угодно. Что значит ждать? И вот сейчас будем говорить вот об августе, о крымской платформе, которую предложил президент, за что нельзя не сказать, что это правильно абсолютно, и что надо было вообще в 2014 году это делать все. Много упущенных возможностей, в том числе и Петром Алексеевичем упущенным. Причем сам он говорил, и сам же этого не сделал в итоге. Ну, как бы я в прошлое не кидаю камней никаких, вот я думаю о будущем. Есть какой-то шанс активизировать тему Крыма, ну, чем-то еще, кроме постоянных сообщений о репрессиях в Крыму? Ну, історія з Кримською платформою, хоча теж її багато хто хейтить з моїх знайомих, з моїх однодумців, але я вважаю, що це правильно. Ну, тобто, нет, я могу тоже придираться к деталям, говорить, что там стратегии неполные. Те, що вже рік на всіх майданчиках міжнародних піднімається ця тема, це безумовно правильно. Я це тільки підтримую. Мені дуже подобається, як Еміне Джапарова просуває цю тему, наскільки вона постійно, системно намагається залучити якомога більше політиків світового рівня. Це її фронт там, да. Це її фронт, і я пишаюся реально. І я от від неї я точно не очікую ніякої зради. Я просто відчуваю, що вона робить все, що вона може робити для того, щоб ця платформа не стала втраченими можливостями. І що питання? Що можна робити ще? Що ще можна робити? Слухай, санкції треба хоча б... тобто у нас же реально абсолютно не все враховано. Треба все одно наполягати на санкціях. Треба переривати зв'язки там, де вони є. Є купа підприємств, які там поміняли букви і працюють в Криму. Слушай, полно, да. И вот тоже к крымской платформе как-то надо подходить с осознанием того, что мы хотя бы это знаем и не скрываем. Куча иностранных компаний, кого-нибудь метро там и так далее. Почему наше правительство не скажет, значит так, либо вы там работаете, либо у вас тут замки висят на ваших торговых центрах. Все. Повне придушення, повна ізоляція. Тільки так. Окупант йому має бути дуже тяжко нести цей тягар. От, до речі, про воду. Знаєш, я ще згадала цей момент. Я багато думала все ж таки, ми ж постійно піднімаємо тему про те, а чи нападуть, чи не нападуть, щоб віджати воду. І чим більше я дивлюсь за їх діями, тим більше переконую, що їм вигідно, я маю на увазі окупантам і Москві, їм вигідно, що води немає в Криму. Тому що це такий інструмент, знаєш, воно тут затихло, а тут, коли їм треба, вони починають там цю тему, Україна така сякая і так далі. Тобто оцей гуманітарний піднімати квиток. Коли їм не вигідно, тобто вони не очікують якихось там повстань, тобто настільки залякане населення і оці репресії проти кримських татар, і українців в Криму, це ж якраз, мені здається, їх найперша мета, яку вони досягають, це залякування і примус, щоб люди сиділи там собі під плінтусом і нічого не робили. І все, і тому вони не бояться там ніяких голодних чи водних бунтів, їм нема чого боятися. Їм, якщо ця вода навіть піде, вони взагалі не піде ні в жодному разі. Я особисто до цього зроблю все, що від цього залежить, щоб вона туди не пішла. Просто вода – це ще один зв'язок, там так само, як і економічні зв'язки. Коли зараз з Білорусією піднялося питання, що ми там не торгуємо з Білорусією, абсолютно справедливо почали знову лунати питання. А що ж ми так само
ну от з Кримом, хоча б там з Росією і з Кримом. Чому наші підприємства дозволяють працювати собі в Криму? Ты знаешь, той же что епіцентр. У нас Да. завод, который производит ильменит, на котором работает Титан, крымский фирташевский завод, из украинского порта выходит судно, идет в турецкий порт, где перегружается на другой зашкваренный уже российский какой-то там сухогруз и везут. А это стратегическое сырье. Это титан, который используется в авиастроении, например. И вот эти самолеты, которые гипотетически могут, как начать бомбить Киев, в их составе будет вот этот, я не помню, Запорожская, что ли, область, или какая, Житомирская, не помню, вот просто вот этот завод. Житомирская область. Да, Житомирская область, да. Вот мы как бы поднимаем российскую авиацию, ну, отлично, что... И вот как с этим идти на Крымскую платформу? Мы должны сами все связи, всех наказать, кто занимается экономическим сотрудничеством с оккупированными территориями, всех максимально... Я вообще, даже если честно, я не очень понимаю, зачем Украине нужны дипломатические отношения с Россией. Вот в Грузии нет отношений дипломатических уже, сколько, 13 лет. Ну и что? Что-то изменилось в их жизни? Что-то ухудшилось? Смысл? Вот в чем? Ну, я так розумію, що це чисто про консульську мова йде, да? Ну, підтримка, консульські що, діла... Ми своїх не бросаємо, громадянам, які там знаходяться, потрібно там... Є про це мова? Я просто не знаю. Ну, с одной стороны, с другой стороны, грузины передали функцию консулов просто, по-моему, в Швейцарии, это такая практика, и ничего, и, к сожалению, там русских и меньше-то не стало, только больше стало в Грузии, они еще больше туда ездят, и никому это не мешает, но хотя вот недавно там вообще был позор. Это как если все равно в Украину приехал пропагандист Познер со всеми своими тассами, со всеми этими сволочами, и они в кризис, в карантин устроили пьянку в Тбилиси, их оттуда выгоняли, Да, там пошли активисты. Дно, конечно, просто дно. Ну, правда в тому, що нам дійсно треба бути чіткими і принциповими для себе, в першу чергу. Тому що як ти можеш вимагати від міжнародної спільноти, їх інституцій, там, санкцій, посилення і так далі, якщо ти сам фактично десь тут поміж. Да? Вот тут я жорстко відробив, а тут я вже Я тебе больше скажу. Если бы не блокада Крыма в 2015 году, мы еще непонятно, в какой реальности вообще бы жили. Потому что год война идет, уже 1,5 года, когда блокада началась 20 сентября 2015 года. И за эти 1,5 года войны сотни фур с контрабандой. Ты понимаешь? И все в ус не дуют, и нормально всем. И вот это было, по сути дела, такой народный протест абсолютно снизу, вот, от простых людей. Организовались и заставили правительство прекратить это. А иначе мы бы, не знаю, мы бы уже, как-то Рифат Чубаров назвал это торговлей на крови. В момент репрессий, все. А мы туда мороженку отправляем, понимаешь, из Львова. Ну, как вообще это в голове не укладывается? И то это все народ сделал своими силами. Так. Ну, що ще? На Кримську платформу. Ну, однозначно, тобто тільки санкції на даний момент працюють. І я ж вже на початку казала, що мене обурює те, що наші люди, громадяни України, сидять в катівнях Москви, а у нас якась дуже беззуба реакція. Я считаю, что единственный способ – это брать тут преступников, коллаборантов. Надо смотреть, что на самом деле нужно. Нам нужен закон о коллаборантах. Так. И они не в Верховной Раде должны заседать. Вот этот с русским паспортом в Верховной Раде, он не присягу должен там давать. Он должен давать показания в тюрьме. И должен быть четко... Вот это должно быть, извините за цинизм, но это должно быть четко работать как фабрика. Вот они захватывают крымских татар, там 10 человек. 10 человек предателей, работающих на Россию, просто попадают в тюрьмы. И этот список вот так. Вы взяли, вот он. Я уверен, что тут полно всяких есть таких полуподпольных людей, которые как-то связаны с Россией любыми интересами. И вот СБУ, ну, наверное, любая спецслужба, она на то и существует, чтобы не всегда даже публичными методами, но процесс должен двигаться. Ну, слушай, 2 года нет обменов. Вот будет 2 года, вот когда он был, 19-й год, да, перед Новым годом. Был. Все, и после этого все. И слава богу, тех освободили, кого успели, но сейчас там понахватали, у них ресурс-то огромный, а мы такие, знаешь, выражаем озабоченность. Ну, ребят, так не разговаривают с русскими. І як сторона конфлікту ми якось беззубо виглядаємо. Пам'ятаю ті історії, коли там затримували на КПВВ у нас там судді колишніх, податківців і так далі. І потім вони якимось чином знову поверталися в Крим. Да? Тобто ти затримав,
Слушай, тут колаборанти в Києві. Тихо, нишком, ніде про це інформацію, швидко все замулили, і все. І ми потім дізнаємося, що вони там. Їх імена мають бути розкручені більше, ніж той же Сенцов И і их Балов. надо делать популярными. Так, так. Про них надо снимать Поднимать сюжеты, им. сажать в тюрьму их и поднимать их цену публичную и менять. А мне вот, например, тот самый Медведчук, мне он тут на черта не сдался. И под домашним арестом, под таким арестом. Мне все равно. Мне не все равно, что предатель Украины, откровенный агент врага, живет, дышит, имеет собственность и так далее, когда ты лишилась всего, да, а он тут же... И, слушай, ну на этого товарища, наверное, можно поменять кого-то. И, наверное, даже не кого-то, а всех на всех сделать. Вот так еще поднабрать к нему еще кого-то. Я думаю, що так. Тут головне не вийти на себе, тому що, розумієш, у мене нема впевненості. Ну, от про Єрмака ж, да, всі говорять і вбачають те, що він, ну, людина, яка працює на Криму. Ну, слушай, ну это Ми не знаємо, опять слова. це да, слова, это да? слова, да. Але, ну, от вчора, не можна говорити. Вчера, сегодня и завтра все будет одно и то же у нас, потому что... Ну, я про того, що ніби влада починає робити якісь кроки такі, ну, правильні. І, ну, тобто, я визнаю, коли вони закрытие каналов правильні. Медведчука – это то, что должен был Порошенко сделать в 2014 году, и до речи, тогда бы точно он почти 100% переизбрался бы, даже для своего самого смысл был. Вместо этого какие-то непонятные терки, и в итоге они же его и закопали фактически с антирейтингом. Ну так. І от робляться якісь правильні речі, там закриття каналів, да? І тут же, ну от чому у ОТР забирають фінансування? Ну, і на такі сейчас я не хочу об этом сейчас говорить. Я думаю, что это все решится, но опять это довольно-таки стыдно, что все это происходит. Да, что ну да, і ти нет не розумієш последовательности. взагалі. Тобто, ти розумієш одне, що ворогів достатньо і на доволі високому рівні. Это уж точно. На доволі високому рівні. Тут в Верховную Раду зайди, там такая сволочь, порой просто откровенная, просто вражина сидит. І отут оця славнозвісна фраза «політична воля». Має бути політична воля сказати фас. Дай Бог би, дай Бог би. Але ж ми ж чекаємо припинення війни. От у нас, знаешь, у нас очень много сил, энергии, слов уходит на борьбу внутри. Мы настолько заняты друг другом, что грешным делом я иногда думаю, что вот Путину просто как инстинкт сработал, нервы не выдержали, он Крым хапанул. Вот если бы у него он был чуть поумней, вот, и не стал бы вот в этот момент это делать, да, то, зная, как стравливают украинских политиков и общество внутри, он бы с его деньгами нашел бы тут и таких, и таких, и таких, и таких, и таких. И в итоге эти люди все равно бы сами могли военную власть разнести, и жертвы Майдана были бы, я не знаю, просто... Это сейчас уже... Ну, история, да, такое справа, что... Сейчас уже большинство, ну, активной части общества, понятно, кто враг. А тогда заболтать любой вопрос можно было, понимаешь? Вот вплоть до того, что, я не знаю, Януковича выдать, например, и дать взяток кучу сюда. Вот у нас вопрос воды обсуждается, да? У нас было 6 правительств, по-моему, с 2014 года, и в каждом находился какой-нибудь министр или какой-нибудь советник, или какой-нибудь замминистра, который из гуманитарных соображений нашим гражданам дать воды, хотя сам прекрасно знает, куда она пойдет, там, кто там энергопотребители. Да? Значит, людям, и у меня тут в студии люди озвучивали суммы, которые давали за то, чтобы воду вернуть в Крым. Значит, эту пропагандистскую кампанию тоже финансирует, понятно, кто. Не от просто там проснулся утром там, глава правительства или министр и говорит, а не дать ли нам воду в Крым? И так смотрят. Вот у меня такое ощущение, что это просто какая-то, ну, мотивация какая-то есть здесь. И это ужасно наблюдать, когда мы в таких вопросах принципиальных не можем прийти. Ну, слава богу, президент сказал, все, воды не будет. И после этого даже выходит советник, из Крыма родом, не буду называть, советник главы ОП и говорит, а не дать ли нам воду? Ну, Матерь Божия, ты работаешь в президентской организации, чисто президентський. Президент тебе сказав «нет», і «нет», ти вийшла і сказала опять те ж саме. Ну, що це таке? Ну, дивись, приклад з паспортами для молоді. Да? У нас молоді люди, які стали повнолітніми вже в окупації, не можуть просто отримати паспорт. Перший. Чому? Тому що якщо їх батьки не можуть виїхати, бо вони хворіють, вони колаборанти, інші питання, або у них відібрали паспорти, там багато чого було. І от молода людина виповнилася 18, таких дуже багато людей, ми про них теж знімаємо. Вони хочуть виїхати, їм не видає міграційна служба
паспорти, вони залишаються тут просто бомжами, фактично, безхатченками з свідоцтвом про народження. І от що тут цікаво, що ще 1,5 роки назад, в лютому 2020 року, і президент, і пан Аваков зробили публічну заяву, що це неприпустимо і треба спростити цю процедуру. Дали доручення своїм службам, і от вже скільки, це дуже правильна ініціатива. Я про те і кажу, що і воля ніби є політична, а фактично ничего не произошло. Фактично нічого не відбулося, ніяких змін не внеслося. Значит, это, наверное, один из самых больших грехов нашей власти, что много правильных вещей говорится, а потом смотришь, ну вот все же вы сказали уже, ну вот все сказали уже. И уже все эти 7 лет я наблюдаю за ней, все говорят правильные вещи. Потом начинаешь проверять, сделано, не сделано, выяснить. И главное, непонятна причина. Там, я уверен, что решение этого вопроса стоит 5 минут. 5 минут и штамп, все. А за цей час, от тепер страшно, на Донбасі видали 600 тисяч паспортів російських. Ти розумієш? Ми нашим дітям, народженим, це свідоцтвом про народження в Україні, Проблема з нерішаємих, да. Ми не вдаємо їм паспорт. Про що ми? Про яку ми деокупацію сподіваємося? Яким чином, якщо Крим весь паспортизований Росією, ну от настає цей унікальний момент, да? Чудовий там, вмер Путін чи якась інша нагода, вікно можливостей. Ми приходимо, якийсь там, не знаю, аналог Путіна, молодий аналог Путіна говорить, ну там же наші граждані. Там микрофончик немножко задевает прическу. Меня просят. І там якийсь молодий аналог Путіна говорить, ну там же наші граждані. І що, і як тоді досягати цього, якщо ми своїм не можемо, громадянам молодим? Це проблема, і тут же ж проблема все ж таки недолугості, да, от якоїсь, оцих виконавців, я сподіваюся, що це не свідома позиція. Слушай, это просто сказали, забыли. Ну, сколько раз можно, например, надо создавать все преференции це ж дуже свои. серйозні речі. Для людей это целая проблема, громадная проблема. І для України це тактика повернення Криму. Бо коли молоді люди будуть сюди активно виїжджати і нести оцю свіжу хвилю... Вот она и должна быть, крымская платформа-то про что? Она должна быть про то, что не надо слов нам говорить, это наши люди, там, надо их водой напоить, не надо никакой водой поить. Сделайте так, чтобы они полноценными гражданами в своей стране себя чувствовали, чтобы они сюда спокойно въезжали, спокойно учились, спокойно женились, спокойно там что угодно, да? Це, в принципі... Чтобы они понимали, что это их страна. Елементарні речі. Потому что, на самом деле, знаешь, вот мы все живем в таком полурозовом мирке, а завтра русские могут просто перекрыть перешейк, и все. И все. А надо так, чтобы и даже электронным образом можно было паспорт получить, чтобы передать, можно делать сервисы такие, делают всякие ДИ и так далее. Сделайте сервис, когда человек рождается, его могут зарегистрировать онлайн по украинскому закону, чтобы не светиться лишний раз, чтобы это было все засекречено. Ну, как бы, но люди должны себя чувствовать. Да, мы в оккупации, но наша страна нас помнит, она нас не забыла. И у меня есть европейский паспорт, и вот у меня ребеночек родился, а он уже гражданин будущего Евросоюза, понимаешь? И этим ватникам соседу говорит, ну что ты там своей курицей двуглавой, куда, в Турцию нельзя летать тебе? Да, вот и все. Так и має бути. Ой, Наташа, спасибо, что пришла. Приходи почаще. Ты очень интересный человек, позитивный, добрый, ясный. И побольше бы таких людей. И, наверное, жизнь у нас совершенно... И футболочка у тебя красивая. Да, не підкоряйся загарбнику. Да. Спасибо, что смотрели этот эфир с прекрасным человеком. Вообще мы стараемся приглашать таких людей, за которых не стыдно. Вот перед нашей аудиторией. А наша аудитория, она благодарная, и она очень такая надежная. И спасибо всем, кто подписывается на нас в Патреоне. Чем больше людей там будет, тем проще нам будет делать нашу работу для вас, опять же, и для освобождения Крыма. Как сказал президент Зеленский, использовав мою фразу 2014 года, за что я совершенно не золо даже и рад. Вот, и благодарен Крым, Сербия стала Джак. Крым буде вильным, сказал президент Украины. И любой из нас подпишется под этим словом. Спасибо, что смотрите АТР, делайте это и дальше. До новых встреч.